Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, шановні гості, експерти, усі, хто зібрався в студії та перед телеекранами, щоб подивитися, взяти безпосередню участь в програмі «Контраргумент», яка, як завжди, по четвергах о 19:30 виходить на телеканалі «Миколаїв». Як завжди, ми у цій програмі обговоримо найактуальніше питання нашого життя. І, зрештою, ця програма мала бути присвячена питанням вісових вантажних перевізок у Миколаєві тощо. Втім, після того, що трапилося 31 серпня цього року на площі біля Верховної Ради, звичайно, що не було для нас більш важливої теми, ніж ця. І я дуже коротко нагадаю про те, що відбувалося тоді, декілька днів тому. Менше години знадобилося Верховній Раді, щоб і провести позачергове засідання Ради, заблокувати трибуну, вимкнути сирену, прийняти поправки до Конституції. А тим, хто брав участь у подіях перед Верховною Радою, для того, щоб перетворити мирний протест у криваве побоїще. Сьогодні ми зібралися у студії з представниками різних політичних сил, з експертами, з політтехнологами, з журналістами, взагалі з людьми, які є небайдужими, які є дуже компетентними в цьому питанні. Сьогодні ви почуєте дуже різні думки. Як завжди, за півгодини ви зможете приєднатися до нашої програми, побачивши на екранах телефони прямої лінії, зателефонувавши до студії. А зараз я пропоную розпочати з аналітичного сюжету Федора Бондара, який стане своєрідним камертоном нашої програми. Будь ласка. Для захисту своїх або чужих інтересів під Верховну Раду українці виходять часто. Періодично це починало дуже дратувати владу, і навколо парламенту встановлювали паркан. Більш чи менш міцний та постійний. До встановлення серйозного паркану призвели акції афганців та чорнобильців восени 2011 року. Тоді всеохоплююча влада партії регіонів та Віктора Януковича по черзі перевіряла на міцність окремі прошарки суспільства. Різні групи пільговиків намагались позбавити преференцій, підприємців загнати до податкового стіла. Спільної мови з представниками пригноблених страт політичні сили тоді не знаходили, тому протести були спорадичні та малоефективні, доки влада не зачепила майже всіх. Тоді виник новий Майдан. Доволі символічним у світлі звинувачень на їх адресу від 31 серпня можна вважати той факт, що паркан навколо Верховної Ради, встановлений після масових акцій афганців та чорнобильців, першими почали руйнувати саме народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в грудні 2012-го, щойно були обрані до парламенту. Остаточно перепону ліквідували після перемоги Революції Гідності. Відтоді чи не щодня безпосередньо біля входу до Верховної Ради відбуваються мітинги, інколи сутички. Але за кількістю жертв події 31 серпня 2015-го можна порівняти хіба що з побоїщем, влаштованим тітушками у Маріїнському парку в лютому 2014-го. Головне питання в будь-якій ситуації – кому це вигідно? Озвучені одразу після трагедії взаємні звинувачення нинішньої влади та свободівців, котрі начебто і не в опозиції, але представлені лише у місцевих радах, ці звинувачення виглядали природніми. Найбільше на площі під парламентом було прапорів «Свободи». Затриманий за кидок гранати назвався представником цієї політичної сили. Зрозуміло, що ВО «Свобода» продовжує політичну боротьбу, хоча і немає сьогодні помітного рейтингу. Захист державних інтересів у протистоянні зі східним агресором та досить компромісним заходом цілком міг би додати партії симпатії радикальних українських демократів вже на цих місцевих виборах. Але свідома провокація з жертвами такого за свободівцями ще не помічали. У свою чергу, Олег Тягнибок звинуватив вітчизняні спецслужби в провокації проти його партії. Теж не надто логічно. ВО «Свобода» не становить сьогодні серйозної загрози іншим політичним силам у боротьбі за електорат. Та й сам факт вибуху під парламентом з людськими жертвами напряму б'є по всіх основних інститутах діючої влади. Не догледіли, не передбачили, не захистили. Звичайно, ніколи не можна нехтувати і фактором терориста Одинака, незалежно від його партійної приналежності, котрий ні від кого не отримував прямого наказу кинути гранату. Звучить така думка, мовляв, протестувальники намагались спровокувати масове побиття людей силовиками.
Кому це могло б бути вигідно, крім російських пропагандистів, складно уявити. Зрештою, тамтешні телеканали і так мали чим зайняти вуха і очі своїх глядачів. Отже, доброго вечора, шановні наші телеглядачі, і настав час побажати доброго вечора гостям, які сьогодні присутні в нашій студії. Андрій Вадатурський, народний депутат України, голова обласної організації партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Вітаємо вас, доброго вечора, і далі вже традиційно візитівка про нашого гостя. Політичні амбіції сина одного з найвідоміших українських бізнесменів в аграрній сфері виявилися сильнішими, ніж у батька. Олексій Опанасович балотувався лише на місцевому рівні. Андрієві Вадатурському 42 роки. Вищу освіту отримав у ДНТУ, так певний час називався Національний університет кораблебудування. Потім закінчив Лондонську школу економіки та політики, магістр наук з економіки. До минулого року заступник генерального директора компанії «Нібулон», володіє 20% її акцій. За даними офіційного сайту Верховної Ради, вранці 31 серпня зареєструвався в сесійній залі. Чи спостерігав за подіями біля парламенту, дізнаємось вже від нього. Наступний гість – це Демид Губський, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо вас. Про вас ми теж підготували портрет. Для того, аби вступити до української націоналістичної організації в регіоні, який традиційно вважався проросійським, потрібна неабияка мужність. Тим більше очолити обласну організацію. Демидові Губському 28 років. На минулих виборах до Верховної Ради був під номером 50 у списку ВО «Свобода». За подіями 31 серпня спостерігав та навіть брав у них участь особисто, був під парламентом. Туди ж напередодні закликав усіх на своїх сторінках у соціальних мережах для захисту Конституції від, цитую, «зрадницьких змін». Ще один гість нашій студії сьогодні – це Володимир Соколов, голова Миколаївської обласної організації Михайло Соколов, голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Про вас ми також підготували візитівку. Голова обласної організації ВО «Батьківщина» Михайло Соколов в українській політиці з 2002 року. Всі ці роки партійну приналежність не змінював. Судячи з його публікації, вважаю, що завдання суспільства на цих місцевих виборах – не допустити реваншу, на який розраховує Москва і «п'ята колона» в Україні. Зараз країна потребує, як ніколи, сильної патріотичної команди місцевих політиків нового формату. А землякам, які відчувають себе розчарованими, необхідно постійно пояснювати зміст процесів, що відбуваються в суспільстві, показувати альтернативний шлях розвитку. Чому ж фракція БЮТ в парламенті проголосувала проти змін до Конституції в частині децентралізації, почуємо від нашого гостя. Ну а зараз саме час для представлення наших гостей, експертів та журналістів, які теж сьогодні цього вечора із нами. Отже, перший гість в нашій студії – це Максим Нігенщини, голова громадської організації «Комітет народний контроль». Вітаємо, доброго вечора. Роман Возняк, начальник обласного управління юстиції. Вас також вітаємо в нашій студії. Ще один гість – це Ігор Пох, журналіст і публіцист. Доброго вечора і вам. Поруч з ним Федір Лєвченко, політтехнолог. Доброго вечора. Олег Кірюхін, юрист і адвокат, вітаємо. Олександр Черніков, заступник голови спілки військовослужбовців, теж сьогодні з нами. Доброго вечора. І Володимир Найдьонов, військовослужбовець морської авіації, вітаємо. Отже, як бачите, сьогодні у нас справді зібралися, як завжди, втім, зібралися дуже компетентні експерти, гості, і кожен знається на цій темі, принаймні на частині цієї теми, адже сьогодні ми говоритимо і про юридичну складову тих законів, що приймалися, і про їх зміст, про їх політичний зміст, про політичну відповідальність тощо. І перш ніж прийти до нашої дискусії, я хочу запропонувати вам ще один сюжет мого колеги Олександра Молодцова, у якому він спробував коротко і дохідливо розібратися, а що ж взагалі за закони приймалися і що, чому вони викликали таку реакцію. Будь ласка. В
Зміни до проекту постанови Верховної Ради про попереднє схвалення законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади, через голосування за який перед парламентом у понеділок пролилася кров, фактично передбачають економічну самостійність громад. Про це говорилося багато. Владні повноваження на місця. Держава допомагатиме грошима на реалізацію державних програм. Місцеві бюджети збиратимуть самі громади. Стаття 140. Цитата. Територіальна громада здійснює місцеве самоврядування як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування шляхом самостійного регулювання суспільних справ, місцевого значення та управління ними в межах Конституції і законів України. Кінець цитати. Тобто місцеві громади повинні жити і розвиватися відповідно до власного бачення, але тільки в тому напрямку, в якому рухається і вся країна. Будь-які незаконні маневри, сепаратизм, наприклад, будуть відразу ж каратися. Префект, представник президента в регіоні, матиме повноваження призупинити дію незаконних рішень місцевої громади. Стаття 144, цитата. Дію актів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції чи законам України зупиняє префект з одночасним зверненням до суду. Кінець цитати. Простими словами, це фактично норми прямої дії, коли префект скасовуватиме будь-які сепарські вибрики місцевої влади. Вплинути зможе лише президент, Кабмін і Конституційний суд України. В той же час таке положення дає підставу критикам проекту говорити про навпаки – централізацію влади. Тим не менше, випадки, коли префект матиме право втрутитися у справи місцеві, суворо обмежені. Щодо тимчасово окупованих територій, пункт 18, цитую, особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються окремим законом. І все. Більше про сірі території в проголосованій постанові – ні слова. Отже, все залежатиме не лише від Конституції, а від того закону. Нині ж ситуація в місцевому самоврядуванні тимчасово окупованих територій ідентична управлінню Києвом і Севастополем. Для цих міст є окремі закони. По суті, на Донбасі вже діє окремий порядок самоврядування. Не обласні державні адміністрації, а обласні військово-цивільні адміністрації з дещо ширшими повноваженнями – протидіяти сепаратизму і жорстко душити контрабанду. У світлі наступних виборів до місцевих органів влади скажу про вибори. Стаття 141. Цитата. Право голосу на виборах голови громади, депутатів ради громади, районної, обласної ради мають мешканці відповідної громади, громад, громадяни України, які досягли на день проведення виборів 18 років і не визнані судом недієздатними. Голова громади, депутати ради громади, районної, обласної ради обираються на вільних виборах на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Кінець цитати. Тобто списки відкриті, голосування пряме і голосуватимуть тільки мешканці громади. Цей поверхневий, майже буквальний аналіз основних пунктів, написаного в постанові, викликає німе здивування. Невже така інформація на 12 листах варта недавнього побоїща перед парламентом 130 поранених і 3 загиблих? Якщо суспільство не навчиться мирно сприймати та оцінювати такі ініціативи, в майбутньому може не стати ані законопроєктів, ані їх захисників. І я дозволю собі ще трошки затягнути розпочаток нашої безпосередньої розмови в студії, сказавши про те, що серед тих, хто постраждав під час цього вибуху біля Верховної Ради, було троє миколаївських хлопців. Опіку над ними взяли народні депутати Тарас Кремінь та Ігор Бриченко, і ми зв'язалися для того, щоб дізнатися, як хлопці почуваються. Ігор Бриченко телефоном дав нам короткий коментар. Будь ласка. Сьогодні ми відвідали наших земляків миколаївців, які постраждали від рук терористів, іначе я не можу назвати свободівців, які кинули гранату за спину молодих наших хлопців. Відвідали, у них настрій гарний, морально духу вони заряджені. Переживають за своїх колег, приїхали вже до них і батьки. Ми завітали не з пустими руками. Більше всього, звісно, морально підтримати і їх, і їхні родини. Але вже підключилися і депутати і обласного совєта, і помічники наші, все координують. Головний лікар теж розповів нам все,
там які потреби їм по лікам потрібні. Ми з Тарасом Дмитровичем все записали. В кратчайший період їх уже доставимо в госпіталь. А так саме головне, що вони живі, здорові, і дай Бог, щоб їх, так, щоб Господь Бог оберігав їх і далі. Отже, панове, за нашою сталою традицією, будь ласка, кожному гостю по одній хвилині для того, щоб визначити вашу, принаймні, початкову позицію у цій дискусії. Андрій Олексійович, будь ласка. Спасибо. Ну, во-первых, я голосовал за этот законопроект. И с самого начала поддерживал позицию президента относительно децентрализации. Я считаю, что нам действительно нужно передавать власть на места, иначе, ну, выбор у нас небольшой. Другого решения я не вижу. Второе. Я за мирное урегулирование конфликта на Востоке. Поэтому я считаю, то, что сейчас предлагается, это идет в соответствии с Минским договоренностям, которые являются единственным сдерживающим фактором полномасштабной агрессии со стороны России. Третье. Я считаю, что никакой узурпации власти президента нет. Все, что делается вокруг этого законопроекта и изменений в Конституции, это просто политизация процесса. Как видите, эта ситуация, которая произошла у стен Верховной Рады, она произошла, по-моему, около часа после того, как мы уже проголосовали. На самом деле, очень печально видеть то, что вот используется такое настроение людей. Вот, на самом деле тяжело, есть проблемы, а когда еще слышат зрада, да, вот как раз это помогает вот таким радикальным настроениям, которые приводят к таким вот проблемам, которые, считаю, недопустимы. Политика – это умение договариваться. Я против блокирования трибуны, против рукоприкладства и в парламенте, и за стенами парламента. Спасибо, Андрій Олексійович. Домінику, будь ласка. Доброго дня. Ну, власне, позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з перших хвилин була визначена абсолютно безапеляційно. На нашу думку, в Верховній Раді України в той день, 31 числа, сталася відверта зрада. Зрада національних інтересів і справді узурпація влади президентом і Верховною Радою. Адже такі питання, принципові, життєво важливі питання для України і для всього українського суспільства, на наше глибоке переконання, мають виноситися на референдум, мають широко обговорюватися, мають мати достатньо серйозні наслідки і ті люди, які беруть на себе відповідальність за ухвалення таких законів, ту відповідальність мають нести. Звісно, по завершенню всього цього заходу відбулася провокація, відверта провокація проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І свідченням того є миттєва реакція фейсбук-міністра Авакова, який абсолютно не заморочуючись якимось розслідуванням, якимось процесуальними діями, одразу вже за звичкою, за традицією практично звинуватив Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в усіх смертних гріхах, поставивши, взявши на себе, перебравши на себе фактично всі абсолютно гілки влади і судову, і, власне, в одній особі представляючи себе і суддю, і прокурора, що також, на нашу думку, є неприпустимим. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде боротися із такими закидами, які лунають практично всюди. І, власне, сьогодні от першими словами я почув про те, що хлопець називався свободівцем. Одразу хотів би наголосити, він є військовослужбовцем, точніше, службовцем спецпідрозділу МВС, і він, відповідно до чинного законодавства, свободівцем бути і членом будь-якої іншої партії не може. Дякую. Будь ласка, Михайло Володимирович. Друзья, добрый вечер, добрый день. Мне кажется, что температура, темп нашей беседы сегодняшней даже не совсем корректен с точки зрения государственного подхода. Безусловно, то, что произошло, это преступление, террористический акт, который должно было быть и должно расследовано. И оценки, тем более держслужбовцы, я согласен с Демитом Губским, можно давать только после того, когда следствие пройдет, суд будет принят. Но давайте посмотрим на
ту попытку конституционного переворота, которая сегодня в стране происходит. Во-первых, действующая конституция же она есть, никто ее не отменял. И в конституции четко написано, что главным источником власти в государстве являются граждане Украины. Вот мне интересно, как это так в ночь с воскресенья на понедельник вдруг вынесен законопроект об изменении конституции, и я уверен, при всем уважении к народным депутатам, сейчас нам тут журналист зачитывал 143-ю статью, вы можете себе представить, их значит еще больше. То есть это нужно, не знаю, там с 4 ночи или с 6 утра до 9 утра успеть эти сотни статей выучить, ну, понять, проанализировать, причинно-следственную связь установить и так далее. Я хочу обратить внимание, что у нас есть такой консультационно-научный орган, как Конституционный суд. Он выше, чем суд, он научный орган. И целый ряд судей говорят, коллеги, это невозможно принимать. 157-я еще статья Конституции действует, которая говорит о том, что такие вопросы не только на референдум надо выносить, не только заблаговременно в прессе печатать и так далее. Такие вопросы нельзя рассматривать, когда в стране война. Причем война это не только юридическое действие, это по ряду фактов действия. В стране пушки есть? Есть. Они стреляют? Стреляют. Каждый день раненых и трупов хоронят? Хоронят. В том числе с ДНК-кодами даже неизвестно, кто из наших побратимов лег под Донецкой границей. Теперь сейчас блок Петра Порошенко справедливо пытается нас убедить в том, что давайте мы ради мира сделаем, ради Минских соглашений. Подождите, мы подписали там больше 3 месяцев назад Минские соглашения, но после этого были котлы, после этого никто не отвел тяжелое вооружение, после этого никто не дал по Минским соглашениям нам контролировать российскую границу. После этого еще целый ряд пунктов этих Минских соглашений со стороны России, ЛНР и ДНР не выполняются. Так куда же мы торопимся? Куда же мы в ночь перед началом заседания выносим такой важный государственный законотворческий акт, который является главным стержнем государства? Поэтому я вам хочу сказать, как человек, который в политике уже немножечко имеет опыт, вообще эта граната похожа больше на преступление для отвода глаз от основного действия. Ну, лично у меня такое впечатление сложилось, и я полностью разделяю своих коллег. По политической силе никто не проголосовал из моих коллег. Мы были едины, хоть у нас фракция небольшая, но Батьковщина не голосовала. Именно ради того, чтобы Минские соглашения, если уж они не выполняются одной из сторон, перешли в какой-то другой формат, возможно, более, как говорится, европейско-широкий. И я уверен, что Конституцию в ночь с кондачка менять нельзя даже в первом чтении. Это позиция нашей политической силы. Мы считаем, что коалицию ни в коем случае разрушать нельзя, мы в ней остаемся, но настаиваем на своей позиции. Спасибо, Михаил Иванович. Мы не случайно пригласили юристов, и они прокомментируют, я думаю, то, о чем вы сказали. Я хотел бы только уточнить. Одним из пунктов, на котором зиждилось коалиционное соглашение, было как раз обязательство всех сторон принять изменения в Конституцию по децентрализации. Насколько я помню, коалиция создавалась как раз во время войны. Я позволю себе еще зачитать, привести несколько примеров. Мне кажется, они достаточно характерны. Итак, не можно вносить изменения до Конституции. Під час війни, тобто, ну, те, що ви кажете. 157-я стаття Конституції. Так. Отже, давайте подивимось. Обирається новий парламент. Це було під час війни. Практично всі політичні партії в своїх передвиборчих програмах розказують про необхідні зміни до Конституції, про децентралізацію. Особливо, наскільки я пригадую, це пост на Фейсбуці, в цьому плані була активна Самопоміч. Лідери 5 партій парламенту БПП, Ляшко, Народний фронт, блок партії Тимошенко та Самопоміч вкладають коаліційну угоду, яку всі скріпили своїми підписами, доброю волею, словом честі, тощо. Я не буду тут багато читати, адже, ну, справді, не дуже, я думаю, багато часу для цитат, набагато цікавіше послухати живих людей. Втім, скажіть, коли ви укладали коаліційну угоду, ви знали про те, що берете на себе зобов'язання змінити Конституцію? І ми за нього проголосуємо, безусловно, так, но то не документ, который ночью
из-под сукна вдруг внесен в зал Верховной Рады, который невозможно даже проанализировать. Но это же должен быть прозрачный и публичный проект. Вы видите, сейчас мы в студии тоже машем кулаками после драки, потому что ночью был внесен и уже сразу же проголосован вместе с оппозиционным блоком. Но мы же так не договаривались, коллеги. Михаил Ильич, то есть вы не против в принципе изменений? Конечно, не в принципе, не против изменений во время войны, но вы против спешных изменений, правильно? Нет, ну я считаю, что это должны быть взвешенные решения, которое, ну, не должно игнорироваться мнение граждан Украины в том числе. Мы же не должны под сукном подменять собой волю народа, как в Конституции написано в 4 статье. Спасибо. Сейчас мы послушаем юристов. Да, пожалуйста, Андрей Васильевич. Если разрешите. Да, конечно. Ну, во-первых, нас уведомили о закрытии сессии, ну, наверное, за дней 10. Мы сессию специально не закрывали для того, чтобы рассмотреть этот законопроект. Раз. Во-вторых, когда мы подписывали коалиционную угоду, в принципе, можно сказать, что военные действия проходили, правильно? Проходили, и все об этом знают. Второе, мы, прописывая коалиционную угоду, мы также прописывали ориентировочные сроки, когда мы будем голосовать за те или иные инициативы. То есть, в принципе, год назад мы планировали это сделать и завершить. Следующее. Мы уже, во-первых, отдали этот законопроект Венецианской комиссии, которая также рассмотрела, внесла свои замечания и изменения. Следующее. Мы голосовали в Верховной Раде, по-моему, в июне, относительно того, чтобы эти изменения направить в Конституционный суд, который рассмотрел эти изменения, в принципе, и вынес свое, ну, скажем, заключение. Поэтому говорить о том, что вот что-то подменили, или о том, что мы голосовали, что мы не знали, все знали, дебаты проходили. Во-первых, мы собирали людей, которые не хотят голосовать, на обсуждение. Президент Украины приглашал всех народных депутатов в аппарат президента и выступал, по-моему, больше 3 часов, объясняя ситуацию. Поэтому, опять-таки скажу, некорректное заключение о том, что депутаты голосовали за то, что они не знали. Спасибо, Андрій Олексійович. З вашого дозволу, тоді вже я. Так, будь ласка, Марочку, так, ви знаєте, вислухавши все, ось що зараз почув, от можна так от це підсумувати фразою, дякувати Богові, що у нас не правова держава. От насправді, ми справді виносили і на розгляд Конституційного суду це питання. Ми збирали незгодних і намагалися їх переконати. Ну, я так це чую, так? Але ми жодного разу не винесли на широке обговорення. Ви знаєте, коли от зараз кажуть, от таке гіркий жарт, такий, коли кажуть, що нічого не змінилося. От Майдан нічого не змінив і все залишилось. Ні, я не згоден. Змінив то ще як. Я вам хочу сказати, перепрошую, Максим, коли Янукович хотів проштовхнути якусь подібну зрадницьку огидну ініціативу, то вони хоча б робили вигляд якогось обговорення. Вони хоча б проплачену масовку зганяли, щоб показати, що є от друга інша позиція. Проти нас поставили тих молодих хлопчиків нещасних, кинули їх фактично на убой. І сьогодні мені так огидно і смішно спостерігати, як окремі народні депутати і президент стають на коліна перед місцем їх загибелі і порани. Коли вони ліцемірно, фарисейські, ходять до них в лікарню і хизуються потім, що вони не з порожніми руками туди пішли. Та насправді, за великим рахунком, відповідальність за все, що там відбулося, несуть саме ті, хто знаходився за спинами тих хлопців. От і все. Дякую, Деміде. Я хочу привести ще одну цитату з Фейсбуку, адже це дуже багато обговорюється зараз, дуже широко. І мені здається, що вона, так би мовити, особлює цей декілька рядків, особлюють думку досить великої кількості людей. Він був на рекламних плакатах з одним з очільників ВВО «Свобода». Є фото. Він презентував молодіжне крило «Свободи» МГО «Сокіл». Є відео. Він був в добровольчому батальйоні патрульної служби міліції «Січ», створений у червні 2014 року з членів ВВО «Свобода». Дивись Вікіпедію. Саме в цей батальйон за кілька днів до подій приїздив Тягнібок. Дивись Антон Геращенко. І от хлопець кинув гранату. Ну пожуріть, покайтеся, що це синдром війни. Та ніж, його зреклись. Він ніби як вже пару днів звільнився.
Ага, знаходячись у відпустці, випадково заблукав, потрапив на цю акцію. Від нього відсурались у свободі так само, як рашики здають своїх, які потрапили в полон. Доміте, це не мої слова, це слова одного з відвідувачів Фейсбуку. Будь ласка. Ці слова прокоментую. Одразу щодо зріклися і відсуралися, жодним чином ми не зрікаємо жодного патріота. І неважливо навіть, свободівець він є чи не свободівець. Член молодіжного крила свободи. А, до речі, Сокіл – це не є молодіжне крило свободи. Це дещо некоректно сказано. Молодіжним крилом свободи є об'єднання «Молодь свободи». Миколаїв взагалі і в Миколаєві є, і в інших містах громадська організація всеукраїнського представництва організації «Сокіл», то є громадська організація. Вона навіть відповідно до чинного законодавства не може вважатися крилом когось. То є громадська організація. І ніхто хлопця не зрікався. Більше того, адвокатом Гуменюка є Сидір Кізін, який очолює Житомирську обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сидір вів справи багатьох патріотів за часів режиму Януковича, ну а тепер і за часів уже перевтілення Януковича і його команди захищає патріотів так само, як і в ті часи. Зрозуміло вашу позицію. Я ще хотів би додати, що просто щодо того, що ви казали, що треба було влаштувати загальне українське обговорення. Пам'ятаєте, десь років 12, мабуть, тому виносилося на загальноукраїнський референдум питання про бікамеральний парламент. І доярки, суднобудівники, не розуміючи, про що йде мова, таки проголосували за бікамеральний парламент, тобто верхню та нижню палату. Тобто я хочу сказати, що на референдумі так отримує той, хто цей референдум заказує. Ярославе, це різні замовляє. Речі. Ну, принципово різні речі. Державний устрій, територіальна цілісність. І парламент. Ну, це принципово різні. Панове юристи, я хотів би почути ваші коментарі. Будь ласка, мабуть, Олег Михайлович почне. Спасибо. Я буду розсуждати строго по предмету передачі, не отвлекаться на такі-либо ярлики, не собираюсь їх вешати. Я спеціально захватив з собою вот этот закон, на котором собираюсь говорити, під названням «Главный закон страны – Конституция Украины». И поэтому, что мне хочется отметить по предыдущим выступлениям, ну, как я нахожусь на трибуне экспертов, да? Значит, когда что-то кто-то говорит, я не говорю, там, ночь там кто-то внес, или это, я лично смотрю тоже телевизор, читаю газеты, интернет, смотрю, я сомневаюсь, что в ночь на понедельник что-то кто-то туда вносил. Это было все гораздо раньше. Ну вот в Конституции есть раздел 13, да? Внесение изменений в Конституцию Украины. В нем четко написано, в каких случаях проводится референдум. Это раздел 1, общие основы. Раздел 3, выборы референдум. И раздел 13, собственно говоря, вот этот раздел, внесение изменений. Только для этих случаев предусмотрена процедура обсуждения вопроса на референдуме, усложненная процедура. Во всех остальных случаях предусмотрена та самая процедура, которая соблюдена. Ну, у юристов своя система рассуждений, поэтому закон не допускает расширительного толкования. Здесь оно допускается. Поэтому я, конечно, понимаю, что нахожусь на шоу, да? Но, с другой стороны, я рассуждаю как юрист, с моим профессиональным, 34 года, да, опытом работы. То же самое хочу сказать насчет термина «война» и «военное положение». Война – это политический термин, да, мы все знаем, что идет война. Но та статья 157, о которой сегодня говорили, о чем она говорит? Конституция Украины не может быть изменена в условиях военного или чрезвычайного положения. У нас много говорилось, в том числе были заявления отдельных лидеров политических о том, что надо ввести военное положение. Но его не ввели. В таком случае, товарищи, давайте четко отвечать за свои слова, не подменять понятия, говорить только теми терминами, которые предусмотрены законом. Для принятия тех изменений, которые состоялись, достаточно простого большинства голосов, отправить опять на заключение Конституционного суда. Опять же, Конституционный суд рассматривает не все вопросы, а только в соответствии вот этим статьям 157, о которой мы сегодня говорили, и 158 еще приводит определенные ограничения, и все. И потом уже, извините, проявляйте вашу
как говорится, позицию, голосуйте демократическим путем, уже квалифицированным большинством и 2/3 голосов. Я специально сегодня проверил, может, у меня устаревший текст, да, может, в него вносили изменения. Проверил его по интернету, это действительно раздел, который не изменен. На что еще бы я хотел обратить внимание? Еще в 2004 году при Кучме, вы знаете, вносились изменения в Конституцию, которые потом Конституционным судом были признаны недействительными Януковичем, а потом Конституционный суд находится под следствием за то, что они неправильно это все сделали. Да? Это подписано 8 декабря 2004 года. Так вот, еще тогда, в заключительных и переходных положениях того закона, было записано о том, что он вступает в силу 1 сентября 2005 года, если будет принят закон о совершенствовании системы местного самоуправления, и если нет, то с 1 января 2006 года. Что мы знаем и произошло. То есть вопрос о вот этой децентрализации, внесении изменений в законодательство о местном самоуправлении, он уже витает в воздухе, наверное, все годы независимости Украины. Спасибо, Олег Михайлович. Можно сразу несколько комментариев? Во-первых, Роман Иванович, потом вы, пожалуйста. Вы совершенно правильно заметили, вот относительно децентрализации, на самом деле это было разработано еще, по-моему, в 2007-2008 году. Притом тогда, когда Юлия Тимошенко была премьер-министром. И, в принципе, если бы тогда проголосовали за изменения в Конституции, то мы бы уже год жили по новой системе, то есть с децентрализацией. Второе, я сразу хочу поправить относительно того, что вот у нас с народом не посоветовались. Это не тот вопрос, когда мы должны объявлять референдум. Правильно здесь Олег заметил. Я хочу сказать следующее. На самом деле мы в понедельник не изменили Конституцию. Это достаточно долгий процесс. Первое, президент шел сначала на выборы. С учетом децентрализации мы проводили выборы с декларацией децентрализации. Коалиционная угода была включена, децентрализация, требования Майдана, децентрализация. Это длительный процесс обсуждения. Мы в понедельник проголосовали, 265 депутатов проголосовало за. Следующий этап, это мы должны принять во втором чтении. И как раз, пожалуйста, какие вопросы обсуждаем? Мы с вами сейчас вот обсуждаем эти все вопросы. Это как раз вот тот момент, пожалуйста, давайте, мы будем смотреть, у нас несколько месяцев, 3-4 месяца есть для обсуждения. И это не факт, что Конституция будет изменена. Нам нужно будет 300 голосов для этого. Андрей Алексеевич, спасибо, у нас есть звонок в студию. Я полагаю, что зритель собирается как раз присоединиться вот к тому самому обсуждению, о котором вы говорите. Пожалуйста, вы в эфире говорите. Говорите, мы вас слушаем. Да, добрый вечер. Почему вы так наплевательски, цинично относитесь к собственному народу, которому каждый день обращаетесь, за счет которого вы живете? Почему вы нас лишаете возможности высказать свое мнение? Даже в тоталитарное время, в советское, народ не был лишен этого права. Почему в демократическое мы сейчас лишены этого права? Можно... Вы нас лишаете этого права. Спасибо. Ну, поскольку обращаюсь к Андрею Алексеевичу Олегу Михайловичу, пожалуйста, Андрей Алексеевич, Олег Михайлович. Во-первых, у нас были проведены выборы президента, были проведены выборы в парламент. Что это означает? Что народ делегирует права определенным людям, депутатам, которые должны принимать решения. Еще раз говорю, это не тот вопрос, который выносится на референдум. Есть Конституция, прочтите, пожалуйста. Можно еще раз зачитать, чтобы в принципе не было вопросов, в каких случаях народ участвует в изменениях. Следующее. Депутаты, которых выбрали народ, должны проголосовать. То, что сейчас происходит, это все согласно той же Конституции, основного закона Украины. Спасибо, Олег Михайлович, пожалуйста. Только если можно коротко. Коротко. Я опять покажу Конституцию телезрительнице. Вот ее статья 156, о которой я говорил. То есть я всего лишь зацитировал
ну, проаннотировал, вернее, то, что в ней написано. Я согласен с Андреем о том, что в ней четко написано, в каких случаях проводится референдум при внесении изменений в Конституцию, в каких нет. То есть по внесению изменений в раздел 11 «Местное самоуправление», где находится 7 статей на сегодня, референдум не проводится. Вот и все, что я как юрист объяснил в студии и телезрителям. Спасибо, Роман Иванович, пожалуйста, вы. Дмитрий, сейчас вы. Я также хотел бы підтримати коллеги, потому что мы в якості експертів сьогодні стоїмо на позиції, що ми не є політики, да? Ми є юристи, які цитують те, що написано. І ми процитували. Я підтримую Андрія в тому, що у нас є поняття представників народу, да? Тобто депутати, які представляють своїх виборців, які проголосували, які наділені права приймати. Але, знаєте, мабуть, не зовсім вірна точка зору про те, що тексту Конституції не було. Ось в мене особисто, я не є політиком, я не є депутатом, я є простим громадянином України. Порівняльна таблиця щодо змін до Конституції на початку липня в мене особисто вже була, я її взяв в мережі інтернет. І вона сьогодні така. В принципі, знайомлюся особисто з запропонованими змінами, які пропонує президент. Я для себе не відповів на питання, а чому ми в суспільстві порушуємо питання, що хтось там узурповує владу, чи щось там проти держави. Взагалі нічого такого нема. Я побачив тільки те, що надаються широкі повноваження органам місцевого самоврядування. Адже давайте визнаємо. І давайте все-таки будемо цитувати закон, а не давати політичні ремарки. Давайте визнаємо, що у нас є система місцевого самоврядування, але вона фактично не наділена ніякими повноваженнями. Ми делегували повноваження місцевим органам, райдержадміністраціям і облдержадміністраціям. Ці органи виконують ці функції, фінансові питання. Фактично сільська рада, яка також складається з депутатів, нічого не може зробити, не може вирішити своє фінансове питання. Адже ми повинні пам'ятати, що здебільшого бюджет сільської ради складає, саме збирають 320 тисяч гривень на рік, а витрачають на зарплату апарату сільської ради 370 в середньому. І президент каже, давайте дамо повноваження органам самоврядування, щоб люди, які обирали своїх депутатів, мали дійсно функцію виконати норму народовладдя, яка закріплена в Конституції. Ставити позицію, не знаю як, але не так, ну, мабуть, ми вже дуже багато років в таку позицію були. Дякую, Роман Іванович. Шановні телеглядачі, я бачу ваш дзвінок, але, будь ласка, спочатку все ж таки Демід Губський, який вже довго чекає на своє право виступити, потім ми дамо вам слово. Будь ласка. Дякую. Ви знаєте, я з часів панування режиму Януковича ще не чув, мабуть, не бачив нічого більш цинічного, ніж таке ставлення до громадян. Як ви нам делегували повноваження і все, позакриваєте рти, ми від вас відгородимось там 5 шарами військовослужбовців і потім будемо вирішувати вашу долю самі, а ви почекайте. І знаєте, мені так дивно, що сьогодні всі так старанно роблять вигляд, що Свобода та інші політичні громадські сили, які вийшли в той день на протидію тому, з протестом проти того, виходили проти децентралізації. Насправді децентралізація – це була і вимога Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка виносилась на Майдані. Це була вимога Майдану. Але насправді ми сьогодні виступаємо не проти децентралізації, а проти фактично федералізації, яка по факту відбувається в Україні. Адже оте перехідне положення, про яке всі старанно замовчують і яке надає особливий статус окремим окупованим частинам Донбасу, той був наріжний камінь, через який все те відбулося. І те, що пан Вадатурський сказав, ну ми же зараз обсуждаємо, та, от тепер ми обсуждаємо, коли кров пролилась. А до того ми говорили про те. Мало того, в Конституции и в законе такой нормы в принципе не существует, как оккупированные территории. И мы почему-то ее применяем в законопроекте, окончательная редакция которой на базе тысяч поревняльных таблиц была ночью внесена. Я сам автор целого ряда законопроектов, которые в Раде были приняты большинством, но я стоял в очереди вместе с коллегами из разных фракций демократических по полгода. И мы за эти полгода обсуждали в комитетах, в комиссиях, я убеждал, закон стоял в очереди и так далее.
Я не понимаю, почему окончательная редакция вдруг в ночь с воскресенья на понедельник должна выноситься и обязательно продавливаться силовым способом. Обязательно, я уверен, не было бы никакой гранаты, если бы не было такого мощного укрепления со щитами, с дубинками, с оружием и так далее, и так далее. Я лично видел видео, когда, например, от правоохранителей тоже летели какие-то предметы дымящиеся, взрывающиеся. 31 числа... в тех людей, которые собрались и протестовали. Михаил Ильич, мы обязательно поговорим об этом, обязательно услышим точку зрения военных, потому что тут тоже очень-то важно, но все-таки наш зритель уже минут 15 ждет своего права высказаться. Пожалуйста, говорите вы в эфире. Мы вас слушаем. Говорите вы в эфире. Вот здесь, уважаемые депутаты, юристы, сверху смотрится вроде бы это как заговаривание. Первое, о нарушении голосования. Значит, самое первое, это было нарушено регламент. На этом все. Дальше. А вот граната, вот это. А где была МВД? Почему не проверили всех митингующих? Где все службы, которые должны проверить, идут туда с гранатами или с бутылками с водой? Вы закончили, да? Нет, за Конституционный суд еще. Господин депутат говорил, что вот направлен Конституционный суд. Не вопрос, но Конституционный суд сегодня состоит из, вы знаете, из кого? Там все регионалы. Это не оскорбление, просто. Они пока одобряют. Хорошо, спасибо. Уважаемый Андрей Алексеевич, сейчас вы выскажитесь. У нас есть люди, которые еще ни разу не говорили. Игорь Пох, пожалуйста. Спасибо. Знаете, я вопросом децентрализации, ну, скажем так, как журналист занимался... Не очень много, не очень долго, но у меня есть опубликованный на одном из николаевских сайтов материал по бюджетной децентрализации. Это одна из частей, да, вот этого большого комплекса децентрализации. Но я вам скажу такую вещь. За достаточно долгий период, я и телевидение смотрю, и в интернете сижу, смотрю, и прессу читаю, я не помню, честно говоря, широкого обсуждения человеческим, простым, народным языком, вот с людьми, вот вопросов децентрализации. Не было этого. Мало того, я не помню ни одного народного депутата, например, которая представляет Николаевскую область, которая бы я не знаю, как это должно выглядеть в виде брифингов, пресс-конференций, просто встреч с людьми. Я не помню таких подобных вещей, которые бы из уст народных депутатов звучали в адрес обычных людей и их избирателей. Все, пока что я хотел сказать. Спасибо. Я хотел бы, сейчас Романович, я вижу, что у вас есть, уважаемые гости, что сказать, но я очень хочу услышать военных, потому что на самом деле, я думаю, что проблема децентрализации, проблема изменений, мы бы обсуждали, ну, где-нибудь так, в очереди, спокойно, но случилась, ну, с моей точки зрения, вообще человеческая катастрофа. То есть человек, вернувшийся из АТО, человек, который, в общем-то, по всем характеристикам является героем, бросил гранату не в наступающего противника, а бросил гранату здесь, в центре Киева, в живых и безоружных людей, Ярослав, своих граждан. Сейчас, секундочку, Демид. У меня это не укладывается в голове. Ни при каком виде. Кем бы он ни был. Я знаю, что Игорь Гуменюк не признал свою вину. Ну, там винный вызнал. Следство не виднулось. Суду. Ну, Демид, я же не говорю, что Игорь Гуменюк бросил гранату. Я говорю, что был факт. Який факт? Была брошена граната. Вы это отрицаете, Демид? Ні, я не знаю, кто ее кинул. Демид, я говорю просто о том. Демид, не нужно меня перебивать. Я ведь не говорю, что бросил ваш соратник. Я говорю, что в центре Киева. Слава Богу, пока еще в мирном городе. Бросается граната в людей, безоружных, уж точно не противников. И это никак не укладывается у меня в голове. Я еще раз говорю, да, я согласен, Игорь Гуменюк не признал свою вину, да, это еще не доказано следствием, да, есть очень много вопросов к поспешности вывода. Услышьте меня, пожалуйста, речь идет не о наклеивании ярлыков, речь идет о чудовищности события, которое заставило нас сейчас вот говорить об этом. И мы как бы так спокойно говорим о каких-то академичных вещах. Хотя на самом деле произошло жуткое. Я не знаю, что это было. Катастрофа, вьетнамский синдром, там, не знаю, временное помутнение рассудка, провокация. Произошло то, что вот у меня не укладывается в голове. Я хотел бы услышать позицию военной. Пожалуйста, Александр. Люди как военные, мы далекие от политики. Тут было как-то сказано правильно, что
либо человек военный, либо он в политике. То есть, и тут в данной ситуации, по крайней мере из того, что я видел по новостям, по телевизору, очень много возникает вопросов по этому поводу. То есть это гуманика, как бы задержали дома уже. Дома у него нашли эту гранату и чеку от этой гранаты. То есть нормальный человек кинул гранату, он не будет тащить эту чеку домой и дома ее ложить. Это один вопрос вот так возникает. Потом тоже довольно-таки быстрое задержание, его очень быстро нашли. Хотя, смотрю, как по видео, то он был в повязке, там особо не определишь. А я просто напомню, что погромщиков офиса «Удара», которые были в марлевых повязках, вполне позволявших узнать, кто они такие, ищут до сих пор. Этого нашли мгновенно. Второе. Как-то тоже смотрел в одном интервью, какой-то эксперт рассказывал про эту гранату РГО. И они как бы так сказали, на вооружении в Украине данного нет такой гранаты. Я вам скажу, я участвовал когда в освобождении еще Славянска. У нас уже тогда были такие гранаты. Конечно, не у всех, они были единичные, но они были. Эти гранаты есть. Эти гранаты еще идут со времен Афгана. Их придумали, потому что она взрывается от удара. То есть она применялась для боя в горах, так как обычную F1, если кинуть, она может скатиться, потому что там время взрыва 3,2 секунды. То есть эта граната, она взрывалась от удара. То есть это она уже давно есть таки на вооружении. Ну, самый такой, что у меня факт в этой всей ситуации беспокоит, опять же, страдают как бы щит вот это сотрудники милиции, которых выставляют, особенно срочники, они как бы... Их выставили как барьер между одними и другими, но почему-то постоянно страдают одни. Взять даже первый этот Майдан. Я знаю ребят, с которыми я лечился в санатории после ранений, которые стояли на Майдане, они были, горели они там. Но потом же они, нет, наши ППСники, потом же они защищали уже там на Востоке. Они, ну, многим разговаривали. Были уже без боеприпасов, продолжали биться, они там разбили очень одну сильную колонну, их потом взяли этих ребят в плен, и ФСБшники их тогда допытывали, они не могли поверить, кто они. Они, когда взяли их не военники, увидели, что это обычные подразделения милиции бывшей. То есть они думали, что их разбивал какой-то там спецназ, потому что там сильная была колонна. То есть ребята эти, патриоты, они стояли, и у них есть своя задача. Спасибо. Я еще хочу тут привести несколько историй, однако все-таки прежде всего нам нужно услышать нашего зрителя. Пожалуйста, говорите, слушаем вас. Да. Добрый вечер. Да, добрый. Говорите, мы слушаем вас. Доброго вечора. Хотів задати запитання Демиду Грубському. По-перше, хотілося б висловити цілковиту підтримку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за те, що вийшли, за те, що відстояли гідність України, зміни до Конституції, які взагалі є нічим не підтриманими. Ну, це просто жах. Хотілося задати б питання, що робити пересічним українцям, які вийдуть в підтримку проти, вийдуть проти цього прийняття цього закону в цілому? Що зробить це українська об'єднана свобода для того, аби ніхто не зазнав ніяких ушкоджень, жертв і, ну, і тому так далі? Дякую. Деміда, будь ласка. Дякую вам за підтримку, дякую за запитання. Я думаю, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зробить все для того, щоб остаточний крок для прийняття тих зрадницьких угод не був прийнятий. Звісно, враховуючи ті трагічні події, які сталися, і я думаю, що готуються ще більш масштабні і серйозні провокації, ми будемо робити все для того, щоб убезпечити наших прихильників. І я вам хочу сказати, що в тому у нас є певний план, ми надзвичайно розраховуємо вашу допомогу, на вашу підтримку, ми її потребуємо разом із свідомими громадянами, із представниками інших патріотичних, небайдужих, державницько-мислячих партій і громадських організацій, військово-політичних союзів. Ми обов'язково переможемо, врятуємо нашу країну від розривання, від продажу по частинах, і я думаю, що все у нас буде добре. І я хотів би, користуючись нагодою, до того, що сказав Ярослав, мене теж, чесно кажучи, трошки шокує, що ми такі трагічні події і такі серйозні речі обговорюємо в якомусь ключі, там, трактуючи, сперечаючись, вичитуючи якісь дрібненькі літерки, дрібненькі на тлі того, що сталося і що може ще статися в подальшому.
Я вам хочу сказати більше. Так, ви правильно сказали, що хлопця затримали не там на місці, не на відході звідти. А на відході це не показала жодна телекамера. На відході я вийшов з іншими на вулицю Грушевського, я член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з іншими представниками. Ми пішли, нас кілька разів оточувала міліція, ображали словами і кидали камінням. При мені хлопців розбили голову так, ми його несли до карети швидкої допомоги з розбитою, з розтрощеною кісткою голови. Нас провокували там на місці. Я не брешу, я заприсягнутися готовий. Ми зараз розшукуємо того хлопця, ми не впевнені, що він залишився живий. Так от я вам більше скажу. Тих хлопців ловили в метро, на Хрещатику, на вокзалі, забирали з домівок за ознакою наявності символіки Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Бо на той момент Аваков вже зробив свій висновок і призначив винуватого. Хай скажуть юристи, Аваков мав моральне право чи юридичне право, конституційне право призначати, нехтуючи основними нормами, навіть презумпцією невинуватості, призначати винуватих, звинувачувати політичну силу Тягнибока, який на хвилиночку прийшов на цей захід із своїми двома дітьми, молодшою донькою і наймолодшим сином на той захід. Звинувачувати його в теракті і ставлячи під сумнів взагалі законність існування такої політичної сили. Дякую. У нас є дзвінок зрителя. Прежде чем мы дадим ему слово, я хочу напомнить одну историю из 1999 года. Если помните, там, в общем-то, были очередные президентские выборы, и Александр Мороз уже практически сравнялся с Леонидом Кучмой, представлял для него очень серьезную угрозу. И вот двое братьев, Сергей и Владимир Иванченко, якобы совершили теракт против Натальи Ветренко. Бросили в нее гранату. Боевую гранату, в результате чего серьезно пострадало несколько людей. Сергей Иванченко, его в то время был помощником, руководителем Криворожского штаба Александра Мороза, основного соперника Леонида Кучмы на президентских выборах. Провластные СМИ моментально и массированно начали раскручивать версию о том, что за покушением на Ветренко стоит Мороз. Причем первые сюжеты на телевидении появились уже через полчаса после покушения. Что не могло не вызвать подозрения о тщательной режиссуре этой спецоперации. Сам грант Конституции 4 октября 1999 года заявил в Николаеве о том, что Сергей Иванченко преступник, и что выгодно это было Александру Морозу, и тем расставил все точки над «и». Во вторую свою каденцию Леонид Кучма помиловал осужденного на 15 лет за терроризм Сергея Иванченко. Давайте послушаем зрителя. Говорите, пожалуйста, да. Алло, студия, да, здравствуйте. Да, здравствуйте. Я хотела, ну, во-первых, поддержать тех представителей, которые находятся в студии, которые имеют гражданскую позицию и все-таки высказывают мнение свое, которое идет, ну, будем говорить, созвучно законодательству Украины. И в частности у меня, как у юриста, вот непосредственно вопрос к господину Кирюхину. Мы как коллеги знаем, что или мы закон читаем полностью, статью закона, или вообще его не читаем. Господин Кирюхин прочитал, вот, будем говорить, две части раздела 3 Конституции и на минуточку упустил, что есть такая статья 157, которая четко говорит, часть 2 статьи этой, которая четко говорит, что Конституция не может быть изменена, або якщо спрямовані ці дії на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. І якщо господин Кирюхин готувався до цієї передачі, то він, мабуть, прочитав закон, який був прийнятий в сентябрі минулого року про особливості місцевого самоврядування в деяких районах, ну і далі по тексту. Так? Так от, згідно цього закону, от цим територіям надаються такі повноваження, которые не предусмотрены местным самоврядованием. Это уже представницкие органы, как то милиция, суды, прокуратура, а может и посольство открывать. То есть здесь явно усматривается несоответствие тех изменений, которые предлагаются в Конституцию и фактически уже принятому закону. И как только это положение попадает в перехідні положення, автоматически начинает работать закон. И хотя нам говорят, что это закон, он может быть изменен, и эти повноважения не будут наданы боевикам и террористам, тем не менее,
менее, я думаю, что найдутся голоса, которые оставят этот закон в силе. Поэтому просьба к юристам иметь все-таки, ну, будем говорить, профессиональную честь и не трактовать это в угоду, ну, будем говорить, политическим силам, которые вот таким вот образом проталкивают этот закон. Еще раз хочу поддержать Батьковщину и Свободу. А господину Андрею Водотурскому все-таки вспомнить, с какой, ну, будем говорить, какой политической силе принадлежал его отец, и, в принципе, он всегда отстаивал интересы Украины, а не какие-то меркантильные интересы, как мне показалось, отстаивает Андрей Водотурский, будучи членом БПП. Спасибо вам. Спасибо вам. У Романа Ивановича Возняка было готовность что-то сказать. Андрей Алексеевич, потом вы, ну и, собственно, наши гости. Пожалуйста, Роман. На жаль, по тексту передачи, да, приходится трошки виступати в якості політика, да? Хоча не хотілося б, просто юриста. Я думаю, що, на превеликий жаль, так життя склалося, що ми вимушені сьогодні розглядати дані законопроекти. Якщо б цей законопроект був внесений до парламенту після 25 жовтня, я думаю, щоб і політичний градус розгляду цього законопроекту, і, можливо, не сталося того гири, яке сталося на Майдані біля Верховної Ради. Це по-перше. По-друге, я хотів би звернути увагу всіх, що законопроект прийнятий за основу. Президент, як особа, що має першочергову законодавчу ініціативу, вніс даний законопроект і дані зміни до парламенту. Парламентарі прийняли за основу. Що це говорить? Це не говорить, що зміни до Конституції прийнято. Це говорить те, що з цього моменту відкритий процес обговорення даних змін. І мабуть, ми все-таки і тут разом з вами, і наші парламентарі в парламенті повинні навчитися бути толерантними і толерантно обговорювати законопроекти, не використовуючи сили, не використовуючи лайку, не використовуючи порушення якихось правил. Можливо, обговорювати. І президент, наскільки я пам'ятаю, заявляв, що два роки він пропонує протягом двох років внести ці зміни і додатково підготувати пакет законів на виконання даних ініціатив. Я думаю, ми повинні все-таки навчитися, і кожна політична сила, яка має своїх представників в парламенті, вона може підготувати відповідні поправки до цього проєкту, відповідні зміни, запропонувати щось своє. Але на сьогодні давайте все-таки зрозуміємо, що наша риторика відійшла від норм запропонованого законопроєкту, а перейшла до того негативу і того гиру, що трапилося. Якщо я хотів би просто почути, в чому неприйняття якоїсь статті, яку пропонується змінити. Якщо ми говоримо, що можливо поставлено ризик територіальної цілісності, давайте звернемося до статті, зачитаємо, щоб люди чули, як воно написано. Тому що, тимчасово, я вибачаюсь, особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються окремими законами. Це не прохання нашої телеглядачки, я повністю прочитав до кінця, крапка. Тут не сказано, яких саме. Окремих. А можливо, через два роки в нас і не буде необхідності приймати цей окремий закон і визначати цю окремий. Можливо, на Сході знайдеться якась ідея, яка дасть змогу покласти мир на цій землі, щоб наші хлопці і не гинули. А можливо, і буде необхідність. Можливо, це буде єдиний вихід. Але знову ж таки, якщо навіть така позиція буде, буде прийматися певний особливий закон, який буде також обговорюватися парламентарями. І кожен депутат зможе внести своє бачення до цього законопроекту. Але давайте не просто говорити і збуджувати думку людей про те, що зрадили законопроект. Давайте говоримо, що так, що є суб'єкти законодавчої ініціативи, які мають право вносити свої пропозиції. Парламентарів повинні толерантно розглянути і шляхом тільки голосування, не лайок, не драк, приймати це рішення. І це рішення потім знову повинно бути затверджено Конституційним судом. І тоді, мабуть, буде гаразд і мир в нашій державі. Шановні господа, сейчас я хочу вам передать слово, у меня только два, ну так, то ли вопроса, то ли размышления. Первое, я полагаю, что если бы не было в Конституции унитарного государства Украины, такого геополитического ублюдка, как Автономная Республика Крым, то не было бы, наверное, всего вот этого, что у нас есть.
И когда государство пытается быть немножко беременным, то, в общем-то, это может переводить к самым трагическим последствиям. Не было бы тогда вот особого статуса у Крыма, не было бы тогда уступок давлению извне, и наверняка не было бы и оснований для вот подобных крымских парламентов и так далее. Мне кажется, что то, о чем говорите вы сейчас, Роман Иванович, закладывает подобную опасность. С другой стороны, Андрей Алексеевич, я понимаю, что никто так не заинтересован в том, чтобы Украина сорвала Минские соглашения, как господин Путин. И именно если сейчас не произойдет с нашей стороны выполнение вот той дорожной карты Минских соглашений, которая была принята, это даст ему возможность и дальше не отводить свои войска. Я вот не знаю, честно говоря, что вот опыт Крыма или опасность продолжения войны в данном случае должно перевесить. Пожалуйста. Хорошо. Я просто вот короткую ремарку, чтобы не забыл, там, по-моему, Игорь ответил, сказал относительно того, что не обсуждается. Я вам хочу сказать, что, в принципе, я уже в июне ездил по своему округу, я собирал громады глав, селищных глав, были дискуссии, были обсуждения, я был дважды, по-моему, на разных передачах, слово депутату, задавались вопросы относительно децентрализации. Поэтому обсуждение есть. Знаете, вот тоже относительно децентрализации, люди, вот встречаешься с людьми, все обвиняют. Почему с народом не обсуждается? Обсуждается. Поэтому просто, может быть, недостаточно об этом говорится в эфире. Может быть, там, в Фейсбуке, да, вот вы там как-то сделали ссылку на Фейсбук, есть эта информация, ее нужно просто подавать. Я понимаю, что, допустим, можно сейчас обвинять президента там, в кулуарности, можно обвинять президента в том, что он там где-то ночью передал информацию. На самом деле я готов показать источники. Вот, пожалуйста, есть информация, но, извините, не дали эту информацию вам, не пригласили, не задали вопрос. Но есть определенная информация и есть, ну, люди знают, где ее можно взять. Но я бы просто, смотрите, на самом деле у нас такая вот дискуссия, мы вот разные темы затрагиваем. Я бы хотел бы попросить вас, Ярослав, чтобы вы систематизировали. Давайте мы обозначим, в чем у нас проблема. Мы говорим вопрос децентрализации, давайте обсудим вопрос децентрализации. Мы говорим второй вопрос, что вот мы там шматуем Украину, да, вот на части, где проблема? Я согласен с Романом. У нас есть проблема, давайте мы смотрим, где мы эту проблему задеваем. У нас есть проблема с Минскими угодами, давайте мы обсудим Минские угоды. Изменение референдума и то, что случилось перед... И вот как раз по каждому вопросу мы просто дадим возможность выступить и обозначить свою... Александр Алексеевич, я хочу сказать, что сон разума рождает чудовищ. И, наверное, отсутствие информации, наверное, неполная информация привела к этой жуткой трагедии. Это выкривленная информация. Это не первый случай, когда мы на нашей программе в том или ином виде обсуждаем и проблемы децентрализации, и все остальные вещи. Мы сейчас говорим о том, как могло случиться, что по сути, в общем-то, принятие, ну, вполне предсказуемого закона, о котором давно говорили, который под которым подписывали, создавая коалицию, все участники этой коалиции, привело к этой страшной трагедии. Что ждет Украину после этого? Потому что могут быть самые разные последствия. Может быть, действительно, срыв Минских соглашений. Может быть, запрет мирных собраний. Может быть, охота на ведьм и так далее. Поэтому, Андрей Алексеевич, я понимаю, что мы, наверное, должны как-то это все систематизировать. Однако, скорее всего, вот если коротко говорить, то что ждет Украину после того, что случилось 31 сентября? А 31 сентября случилось и принятие изменений в Конституцию, и кровавая трагедия рядом с Верховной Радой. Давайте послушаем зрителя, потом вы выскажетесь, уважаемые гости. Пожалуйста, говорите, вы в эфире. Добрый вечер. Я боец Национальной гвардии, демобилизованный 317 лейтенант. Я хочу висловити проти Порошенка, то що це зрада, зміна Конституції. Ми не за то там стояли, щоб тих, хто убивав наших хлопців, я в Дебальцево стояв, значить, убивав наших хлопців, щоб тепер амністували. Це зрада. Та мені хлопці дзвонили, я хочу підтримати людей, які ще вийшли
під Верховну Раду, звичайно, співчуття гвардійцям і Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Вона дуже нам допомагала. Вона й нам возила і продукти, і все. Дякую. Давайте подивимось зараз невеличкий опит, невеличке опитування наших миколаївців, що вони думають з цього приводу, для того, щоб все ж таки у нас була більш-менш комплексна картина того, що думають миколаївці про те, що відбулося 31 серпня. Будь ласка, а потім Деміт та Михайло Володимирович і Макс. Вроді щось зарвалося, але вона таки не. Я вважаю, що все це не треба було прийняти тільки у першому читанні там проект закону. Ще він буде обговорювати, ще правки вноситися, нічого страшного не сталося. То все істерика, то все ненормально. Хотілося б, щоб все ставалось як є, щоб було все стабільно. Вот эти все нові зміни, вони ведуть, мені кажется, нас в неизвестность. Починається війна всіх проти всіх. По-моєму, це все підготовка к виборам. Ужасно, ну, в принципі, нічого неожиданного. З учетом действующих лиц, нічого неожиданного. Як по мені, то це попытка очередного какого-то переворота или так далее. Институт префектов, по-моему, вводится. А это еще хуже, чем глава администрации. То есть это еще одна прокуратура, грубо говоря. Вот таких акций категорически против. Все должно быть мирно, разумно. Ну и в конце концов власть тоже могла как-то выйти и пригласить, кто это организатор, сесть за стол и разговаривать. Я считаю, что это очередной заговор за деньги сделан. Понимаешь, те люди, кто хотят сказать, они туда даже не идут. Потому что бессмысленно, тем более военные стоят. Понятно, что это все заготовка домашняя, как говорят. А кто заготовил, там, по-моему, пока еще не разберутся. Так, у нас, как обычно, во время сюжетов разгораются споры в студии. Демиде, будь ласка. Дякую. Ну, ви знаєте, от дуже яскрава ілюстрація, да, того, про що ми говоримо, останній дзвінок. Бійця Національної гвардії, побратим якого загинув, не один побратим, троє побратимів, є купа поранених, але він свідомо, побувавши там, розуміючи взагалі, до чого це все веде, висловлює свою громадянську позицію і ставить її вище над персональною трагедією людей. Ви знаєте, я так само щиро співчуваю і родинам тих загиблих, і, власне, ним самим. І я так само готовий, зокрема, допомагати не на камеру, тим хлопцям, які є з Миколаївщини, не постраждалі, всім, чим я зможу допомогти. Але я хотів би сказати, от, Романе Івановичу, неможливо, як ви закликаєте, толерантно обговорювати такі речі, про які йдеться. Ми сьогодні говоримо про те, що фактично в такий спосіб хитро, так, в рамках чинного законодавства, майже в обхід його, але в межах, відбувається фактично делегування. Люди не розуміють того, людям не пояснювали, люди мають знати, бо дехто не розуміє. От начебто відбулася якась акція, а потім граната полетіла. А що сталося? А Аваков сказав, свобода винна. Ну все, тема закрита. Так не має бути. То люди мають зрозуміти, що фактично з Конституції до звичайного закону, який ухвалюється звичайною більшістю, який був ухвалений в вересні місяці, про це жінка, ваша колега, говорила. Фактично делегується Конституцією повноваження вирішувати долю місцевого самоврядування на окупованих територіях. Да як може жити оцей хлопець, який там воював, під Дебальцево стояв, втрачав людей, там своїх друзів ховав, знаючи, що ті, хто їх там вбивали, тепер будуть народною міліцією. Це передбачено тим законом, що вони самі будуть вирішувати своє місцеве самоврядування, у них там будуть свої вибори. Так що, їх треба добити? Я перепрошую, не добити. Максим, ну не треба оцієї полеміки, ну послухай. Які будуть фактично дійсно жити якимось собі анклавом, тому що вони не просто отримують особовий статус, вони матимуть право обирати собі громади, громадою ті органи місцевого самоврядування, і держава, ну прочитайте той закон, люди добрі, кому цікаво, і держава зобов'язується, вона фактично втрачає права розпускати за будь-яких обставин ті органи місцевого самоврядування. Ну, шановні юристи, ну поправте мене, якщо... Перепрошую, а як щодо префектів? Колеги, це взагалі префекти, це віддільна історія. Але товариство, ну давайте от я, як політик зараз,
Вас запитаю, ну давайте по совісті скажемо. Я хочу прийняти участь, взяти участь у виборах на Донбасі. Я матиму таку можливість? Та ні. Зараз Ярослав правильно підняв тему Криму. До речі, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Бог зна скільки років тому вперше задекларувала, Крим має отримати статус області. Все, тема мала бути закрита назавжди. Але того не було зроблено, це питання відтягувалося. І паралельно ще і армія руйнувалася. І ми отримали те, що ми отримали. І сьогодні фактично під дулами автоматів жодного свободівця не залишилося в Донецьку і Луганську. Кого не встигли вбити, закатувати насмерть, ті мусили евакуюватися. Я зможу, відповідно, до такого прозорого законодавства взяти участь у тих виборах, як член Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Не зможу. Та ніхто не зможе. Оті гіркіни отримують офіційний статус. Мотороли, гіві та інші непотріб. І фактично це буде по факту призначення з Кремля. Дмитрий, я бы вам хотел добавить Молодец, еще. Пожалуйста, Андрей. Подожди, давайте все-таки послушаем зрителя, потому что дискуссия разгорается. Мы сейчас разойдемся так, что зритель, наверное, все свои деньги потратит на телефон. Говорите только, если можно, коротко, пожалуйста. Добрый вечер. Добрый вечер. Хочу сказать, что поддерживают этот закон в основном люди по служебному положению. И хочу сказать, что вот Верховная Рада отдыхала на Канарских островах или где-то месяц, а потом срочно собралась, в ночь получила проект закона, большими нарушениями регламента проголосовала. И самое главное, что у нас фактически военное положение. В законе не сказано фактическое военное положение или введенное военное положение. Что у нас не военное положение, Крым отобрали у нас, война идет на Донбассе, это военное положение. И еще хочу сказать, что власть выбрала себе единственную патриотическую силу, с которой она решила бороться, которая ей мешает. Вот Аваков, значит, сам не смог организовать порядок возле Верховной Рады и призначил свободу виноватой. Вот и еще я хочу сказать, вот его люди облажались, извините, когда произошло землетрясение в Непале. Как еще он не назначил свободу виновному этого землетрясения? Спасибо. Спасибо. У нас все-таки давайте слово Максиму предоставим, потому что уже с начала передачи. И сейчас опять вернемся к гостям. Пожалуйста, ну, Максим. Я тогда, у меня несколько вопросов накопилось. Первый момент. Я понимаю, вопросы к гостям. Естественно. Ну, вот, разумеется, это будет возможность ответить. Вот первый вопрос к Демиду. Демид абсолютно правильно говорит, как можно без суда и следствия, без расследования назначать виновных. Я хотел бы напомнить, что в первую очередь, когда была загибель Небесной Сотни, примерно точно такие же действия выдвигались в отношении того, что было четко понятно, кто был убийцей Небесной Сотни. Однако мы знаем, что до сих пор никто не знает, кто убил, но тем не менее и Свобода в том числе, сейчас она чувствует себя в иной шкуре, рассказывала, что это сделал все Янукович, и Янукович чуть ли не стрелял. Откуда вам это известно, непонятно. Вы интуитивно, видимо, это ощущаете. Сейчас вы говорите противоположное. Это первое. Второй момент. Вот все-таки законы 16 января, вопрос ко всем. Они вот и более ужасны, чем то, что произошло сейчас. Или это не так ужасно? Нужно ли начинать революцию, как вот из-за этих законов 16 января необходимо было совершать революцию и бросать коктейли, зажигательные смеси, камни, брусчатку разбирать? И вот то, что произошло сейчас, то есть что более вредоносно, законы 16 января, так называемые диктаторские, или вот это вот так называемое изменение в Конституцию, которое просто все меняет. И самое последнее, а в чем, собственно говоря, суть? Потому что, услышав суть этих изменений, какие последствия наступают в результате того, что принимается. Потому что мы сегодня говорим о том, что не была соблюдена процедура. Так у нас не соблюдается процедура во всех, и в судебной системе, и в криминальном кодексе, и на сессии местных советов. А у нас такое ощущение, что мы не с последствиями катастрофическими разбираемся, а вот с той самой процедурой, у нас, которая вот ночью подали. И вся дискуссия, нет, мы ночью не подавали, нет, вы ночью подали. Нет, не ночью, нет ночью. Дякую. И вот поэтому вот на эти три вопроса я хотелось зрозумів. Бы... Максим, ну, знову таки, дякувати Богові, що ми є не правова держава, так? Ми знову до того і повертаємось. Ну, насправді, ми ще 16 вересня, ти більше співпала, 16-16, так? 16 вересня ототожнювали отой закон, який був прийнятий щодо особливого статусу окремих частин Донбасу, так? Асоціювалися з тими законами 16 січня, але я тебе поправлю, ну, революція сталася не через закон 16 січня.
власне, закон 16 січня, от і диктаторські закони, копитне голосування, це вже була, ну, ми ж розуміємо, це була уже агонія, останні спроби, уже в абсолютно дійсно розтоптаний закон, але, ну, хоч якось втриматися, уже за хвост кобили, як то кажуть. То, ну, абсолютно некоректне порівняння, да, ми не зробили, Максим, революцію через те, що вона сталася, що оті закони відбулися 16 числа. Дякую, Деміде. Я хотів би почути все ж таки з теперішнього парламентаря, тобто людину, яка безпосередньо має... А я не відповів на всі питання. Ну, давайте то по черзі, просто я зараз можу таки дам. І я дуже хотів би, щоб нарешті Михайло Володимирович вступив, я знаю, що він скаже, що я йому не даю слово. Отже, будь ласка, панове, давайте ви три. Ось зараз ваш час, будь ласка, Андрій Олексійович. Хорошо. На самом деле я бы хотел бы вернуться к теме, вот какие у нас на самом деле разногласия. Почему? Потому что сейчас вот как раз, Ярослав, на самом деле вот то, что мы видим сейчас вот в студии, вот происходит то же самое в обществе. Вот мы поговорили, и я уверен, что многие уйдут со своей точкой зрения. И почему это зрада? Почему вот что плохого для произошло? Для того, чтобы собрались, чтобы услышать каждого. Правильно. И каждый, чтобы Хорошо. Мог донести свою позицию. Поэтому я вот предлагаю все-таки вернуться к проблемам, вот к дискуссии, которая у нас есть. Вокруг чего? Децентрализация. Есть проблема с децентрализацией? Конечно, есть. Я вам сейчас Давайте скажу, мы какие обсудим. Есть. Вот поэтапно, потому что, вот скажем, вот плохо, вот мы потеряли и все, и пошли дальше. На самом деле нужно расставлять точки по каждому вопросу, да? Вот какие у нас вот проблемы? Децентрализация, потеря территории, правильно? Вот где еще зрада? Что вот не так? Давайте вот мы по каждому вопросу вот дадим ответ. Я Смотрите. Готов, юристы, я думаю, таким образом у нас будет, ну, хотя бы частично расставленные точки над «и». А так мы иначе просто поговорим опять и Коллеги, этом... мы сейчас все готовимся к выборам. 25 октября они состоятся. Мы будем избирать мэров, будем избирать советы городские, областные. Эти выборы плановые. И всем так нам кажется, что от мэра будет зависеть, может быть, даже больше, чем зависит сейчас. Всем нам кажется, что от областного, городского, районного совета будет зависеть больше за счет того, что больше средств будет оставаться в бюджете. Децентрализация некая произойдет. Но я хочу вас разочаровать, друзья. В том законопроекте, который ночью, в окончательной редакции, да, мы планировали за него голосовать, но не в такой редакции, совершенно удивительной, антидемократичной. Там написано, что вводится новая институция государственной власти, дополнительная, которая будет смотрящими над выбранными советами. Это префекты какие-то. Взяли слово красивое западное. У нас даже, наверное, в словаре «Даля» его нету. Мало того, мы все будем сейчас убеждать избирателей в каких-то положительных качествах своих платформ предвыборных. И за нас будут голосовать или не голосовать. Кто-то пройдет или не пройдет проходной барьер. Какие-то кандидаты войдут в городской совет и получат полномочия, как жить Николаеву дальше. Но я хочу всех разочаровать. Никто не будет избирать никакого префекта. Нам его из Киева направят. Правильно. И он будет иметь право остановить любое решение. И дальше, что бы ни делали городские советы, мэры, громады, префект будет местным царьком, смотрящим, никем не избранный, никому фамилия неизвестная. Как с ним регулировать вопросы, непонятно. И мы вынуждены будем, как во время режима Януковича, ходить перед кем-то на колени. Батьковщина, например, не устраивала митинги, не устраивала драки. Мы воспользовались своим конституционным, парламентарским правом голосовать или не голосовать. Поэтому мы не голосовали. Почему не голосовали? Потому что мы считаем, что, во-первых, закон должен быть понятен. Голосовали закон против. Должен... Мы голосовали против. Мы не голосовали за этот закон. Вы правильно, Андрей, говорите, голосовали против. И мы считаем, что должна быть в хорошем смысле слова, как в цивилизованных странах, равенство перед законом у всех. Народных депутатов, президентов, простых граждан. Я прошу прощения за такое, может быть, тарабарщину. Диктатура закона. И диктатура закона, она работает тогда, когда, например, человек, который в особо крупных размерах ограбил общество, государство, сел в самолет и сбежал, или неизвестным способом. И это произошло с предыдущей властью. Янукович, Пшонка там и масса других. Я в Фейсбуке сейчас Демиду показывал, нашел интересное такое замечание человека. Список регионалов,
которые посадил Шокин. Смотрите, и пустой совершенно абсолютно список, и внизу написано «все». Я хочу объяснить. Михаил, например, 2 червня, сейчас мы под децентрализацией, я два слова. Потому что на самом деле в одном законопроекте идет целый ряд норм очень интересных. И хочу сказать, что вот для меня сначала казалось удивительным, почему голосуют блок Петра Порошенко вместе с партией регионов в Верховной Раде 31 августа 2015 года. А между прочим, у нас в области 2 червня, совсем недавно, областная рада получила из администрации президента Порошенко рекомендацию проголосовать за реформу административную. И партия регионов прекрасно проголосовала. 60 голосов у нас, большинство переважно и так далее. Я удивляюсь, например, у нас есть село Ингулка там в Баштанском районе, в которое сегодня в селищную раду еще входит село Марьевка. Ну, по этому законопроекту. Они объединились. И теперь, да, вдруг в маленьком селе Марьевка, которое от Ингулки далеко, нету там инфраструктуры и так далее, теперь Марьевка, оказывается, станет центром, ну, данной территориальной единицы. Совершенно непонятно почему. И мне, честно говоря, после того, когда мы ни одного региона не позвали к ответственности, сказали, там с Киева, ни один закон не работает. Когда Янукович сбежал, Пшонка сбежал, у нас к ним претензий нету. Когда Рошен продается в России, уважаемые коллеги, уважаемые гости, давайте попробуем. Мы санкции не исполняем, которые Европа исполняет. Спасибо. Давайте, по отношению к агрессии. Михаил Владимирович, давайте попробуем структурировать, как предлагал Андрей Алексеевич. То есть тезис-ответ. Тезис-ответ. Когда много всего, я всегда говорю, это возможность отвечающему ответить только на ту часть вопроса, которая ему нравится. Поэтому давайте один тезис, ответ. Пожалуйста, Андрей Алексеевич. Я очень коротко, вот относительно мэра, да, здесь было, сказано. Я вам скажу, что мы уже с 1 января живем с учетом децентрализации, частичной. Вот сегодня можно посмотреть, что изменилось уже в городе. Бюджет плюс 40%, да? Вот мы уже видим, как и тут говорили о кампании предвыборной. Но я считаю, что здесь не только предвыборная кампания. Есть деньги на улице, есть деньги на какие-то проекты дополнительные. Бюджет стал больше. Раз. Второе. Я считаю, как раз вот этот менталитет, он немножко устаревший. Вот мы не знаем, как с префектом договариваться. Да не надо с ним договариваться. У него будет определенная функция. Будет прописано определенным законом, что он должен делать и что он не может делать. Вот его задача, у него забрали деньги как раз на местные советы. И он уже не участвует в решении. Он единственное смотрит о том, чтобы соблюдалась конституция. Раз. Давайте мы уберем префектов. Что это означает? Вот я вам скажу тезисно, это федерализация. Почему? Потому что тогда будет принято решение отсоединения. И тогда никто не сможет этому противостоять. Вот это беда. Поэтому нужна просто система противовеса. Это не так просто сделать, там, лишить там каких-то прав. Мы должны, вот допустим, префект должен написать письмо президенту, должна рассмотреть Конституционный суд, Верховная Рада. Это непростая процедура. Поэтому говорить о том, что тут все смотрящее возвращается, неверно. Спасибо. Демид, пожалуйста. Щодо федералізації, щодо децентралізації, я вже висловлювався, це не є децентралізація, це є класична федералізація, якраз, зокрема, та навіть, в принципі, утворення конфедерації, за великим рахунком, зокрема, там. Щодо того, в чому зрада. Я можу чітко окреслити, в чому зрада. Шановне товариство, давайте згадаємо, з якими вимогами Путін пішов війною де-факто, війною на Україну. Які були його вимоги? Давайте згадаємо. Це була зупинка євроінтеграційних процесів, правильно? Це те, чого вони боялися. Боялися того цивілізаційного розламу, що ми нарешті від'єднаємося від Росії. Вони того боялися. Було таке, було таке. Що ми сьогодні, шановне товариство, по факту маємо європейського? Ну скажіть мені, в чому наші стандарти життя стали європейськими. Я вам скажу. Це не з енергоносії. Так якраз от децентралізація, то ми імпортуємо систему Європи. Андрій Олексійович, дуже прошу, я ж вас слухав. Дякую. От. То так, ми фактично отримуємо європейські ціни максимальні. Так, ми фактично отримуємо всі проблеми європейські. У нас от зараз паради гомосексуалістів вже пішли. І це єдине, от паради збочинців, це єдине, що ми сьогодні за великим рахунком маємо європейського. Що далі? Що далі Путін вимагав від нас? Він вимагав
російської мови, вільного обігу російської мови, та фактично другої державної російської мови. Так цей закон передбачає вільний обіг російської мови у приватному, проти чого ми жодним чином не заперечуємо, як свободівці, і в суспільному житті. Путін завжди казав, та всі вони казали, ті правителі, «Где русский язык, там і Росія». Ну, виконали ми зараз, виконуємо ми зараз ці вимоги? Виконуємо ці вимоги. Більше того, чого ми ще вимагали, чого вимагав голос Росії в Україні, Медведчук? Він вимагав федералізації і надання розширених прав, надання отій народної міліції і так далі. Товариство, ми зараз це все зробили. Тепер виникає питання, а взагалі от ми півтора роки воюємо. А чому ми півтора роки воюємо тоді, якщо ми зараз погодились на всі ці умови, капітулювали? Ми поклали скільки? 7 тисяч, да, вже хлопців поклали офіційні ЗСУ і МВС. Смірні. І добровольців. 7 тисяч. Я не кажу мирне населення. Мирне населення, читайте. Ну, Бог з ним. Тут тисячі людей. І ще зникли безвісті, і ще полонені. А що вони тоді виходять за такою логікою? То вони що, товариство? Просто стали розмінною монетою, доки Путін з Порошенком домовлявся. І доки все ж таки вони домовилися про капітуляцію України в цій війні. І після того Порошенка стає на коліна перед місцем загибелі хлопця, якого він чергового, там 7 тисяч першого, відправив на смерть. Ну, я все-таки не думаю, що він відправляв в Київ на смерть парня. Ніхто не мог предположити, що произойдет таке. Я полагаю, що ще один тезис є у нашого зрителя. Пожалуйста, говорите. Андрій Олексійович, потом... систематизируємо. Андрій Олексійович, систематизируємо, но зритель, он же тоже, возможно, хочет вам задать вопрос. У него есть такая возможность. Говорите, пожалуйста. Доброго вечора. Доброго вечора. І сказали, що отак буде, так буде, добре, все буде добре, як у нас завжди так кажуть. Але головне питання, нам кажуть, що буде префект. Якщо префект – це людина, яка буде робити надзор тільки за тим, щоб не було сепаратистських рішень, яких, щоб не приймали ради, то скажіть, навіщо нам СБУ, навіщо нам прокуратура, навіщо нам правоохоронні органи? Кстати, прокуратуры функции надзора исключаются в этом законопроекте. Класс народа, спасибо. Класс Андрей Алексеевич, пожалуйста. Дают. Вот мне кажется, что было два тезиса, и в принципе они оба достаточно ясные. Пожалуйста. Относительно прокуратуры. Относительно прокуратуры, это сильно того, о чем говорил Демид. Давай с любого конца начинайте. Дело в том, что, хорошо, вот относительно того, что говорил Демид, опять-таки, возвращаясь, вот смотрите, у нас общество на самом деле насколько политизировано, да? Вот мы начинаем говорить о децентрализации, давайте, какая проблема с децентрализацией? Мы начинаем уходить о каких-то политических вещах. И вот, понимаете, вот как раз вот такие вот вещи вот и приводят к насилию. Поэтому давайте мы спокойно обсудим, что, какая проблема. Вот, например, там с прокуратурой, да, забрали надзорную функцию. Хорошо, правильно. Почему? Потому что вмешивалась какие-то процессы. На самом деле, вот я бы хотел бы сказать по-другому, да, префект, это око государева. Что он должен делать? Он просто должен наблюдать за соблюдением закона. Если есть нарушение, он, в принципе, передает на решение Верховной Раде, либо президенту. Вот и все. Вот это его функция. О чем с ним можно договариваться или нужно договариваться? Достаточно просто. Нет, пожалуйста, покажите, где вы видите о том, что идет узурпация власти. Да наоборот, мы переживаем исторический момент тогда, когда президент передает полномочия на места. Люди не могут понять даже этого. Хорошо, тогда то, о чем говорил Демид, пожалуйста. Про префекта мы поговорили. То, о чем говорил о Демид. О чем? Там просто много вещей затронутых. Демид, власне, про це и говорив. Ну, вы знаете, даже фраза «Хорошо, око децентрализация». Мне того еда уже достатньо, как відповідь. Вот тут так достатньо. Хорошо. Подождите, пожалуйста, Роман Иванович, секундочку, тут вот Олег Иванович, Олег Михайлович хотел, да, пожалуйста, и потом вы. Я вот по ходу сегодняшней передачи действительно уже говорилось о том, что она проходит во время предвыборной уже начала кампании. Я обращаю просто внимание на то, что есть такая притча, да, о том, что батюшке сказали, что у него дочка проститутка. Угу. А он говорит, а у меня же дочки нет. Ну поздно, батюшка.
И вот у нас вот такие идут выступления сегодня. Те, кто кому-то относится, они поймут. Я не хочу никого обижать, но я хочу сказать, что надо, если ты начал что-то говорить, то доводи до конца, доказывай. А не просто вот выпускай в эфир такие вещи. Вот у нас понедельник навыпускались, да, в эфир, ужастиком. В зале навыпускались, там продолжили, и закончилось это известными событиями. И отвечу той телезрительнице, которая мне сказала, что я выборочно читаю закон. Ну, у меня своя в городе репутация, все знают, что я выборочно законы не читаю. Так вот, то положение, о котором она сказала, что статья 157, о которой уже сегодня говорилось, что направлено на нарушение территориальной целостности. Опять же, размещаю миф об очередном ужастике, который уже говорил и президент, и другие, и политологи, и так далее. Ведь этот закон, все же знают, что он не вступил в силу, там есть обязательные условия, что он вступит в силу, когда мы восстановим контроль над границей, когда российские войска будут выведены из оккупированной территории. Так о чем мы тут пугаем людей? Вот люди же, они вот этого всего не читают. Ни закон, ни сравнительные таблицы, ничего, ни проект. Они просто вот слушают вот эти вот басни про батюшку. И потом у них такое складывается мнение. Поэтому я бы просил, что предвыборная кампания это хорошо, но давайте Игорь, все-таки... Я для того и пригласил в студию представителя трех разных политических сил, чтобы люди, которые пойдут на выборы, понимали, что каждая из этих политических сил несет и насколько она искренне, и насколько она готова действительно быть последовательной. Кстати, вот у нас была любопытная очень программа, посвященная Дню независимости. И вот сидело несколько разных людей, каждый из которых представлял какой-то определенный достаточно большой сегмент общества. Зачастую диаметрально противоположно. Но что поразительно, вот трое представителей разных политических сил говорили вот с ними со всеми на абсолютно разном языке. То есть такое впечатление, что ну вот никто из этих вот самых вот сегментов не нашел в лице присутствующего здесь политика ну, своего. Потому что они говорили о чем-то совсем другом. Ну вот давайте послушаем Романа Ивановича, а потом послушаем звонок зрителя Игоря Пуха. Пожалуйста. Шановні друзі, я думаю, що у нас сьогодні є два аспекти. Є і позитивний, є і негативний. Позитивний в тому, що ми, в принципі, маючи кожен свою думку, толерантно ведемо розмову і відстоюємо свою думку. Це вже позитив, і так політики всі повинні робити. І тоді в суспільстві буде мир і спокій. А негатив – те, що ми все-таки доводимо свою думку не... не доводячи до громадянина, що там записано. Все-таки ми маніпулюємо свідомістю. Я хотів би повернутися до префектів, якщо можливо, дуже коротенько. Префекти замінюються стаття 119, це сьогодні обласні державні і районні державні адміністрації, на префекти. Можна сказати, що це той самий орган з іншими меншими повноваженнями, меншими штатами. Що він буде робити? Ну, щоб люди знали, що буде робити префектом, смотрящий. Здійснює нагляд за додержанням Конституції та законів органів місцевого самоврядування. Що поганого? Нічого. Координує діяльність територіальних органів, центральних органів виконавчої влади та здійснює нагляд за додержанням Конституції та законів. А тут не сказано, як договарюватися з ним? Ні. Координує діяльність територіальних органів. Це органи виконавчої влади, які фактично сьогодні є управліннями облдержадміністрації. Це управління юстиції, це управління культури, це управління охорони здоров'я. Дружище, ви як юрист прекрасно знаєте, що зараз ми візьмемо будь-яке рішення горсовету або обласного совету. И мы найдем в каждом решении несколько неконституционных норм, после которых префект накладывает вето, как смотрящий, высокопосадовец, как говорится, Киева. Я закінчую відповідь. Забезпечує виконання державних місцевих органів. Я хотів би все-таки довести до громадян. Забезпечує виконання державних програм. Спрямовує організовує діяльність територіальних органів центральної виконавчої влади. Здійснюється повноваження, визначеної Конституцією. Перфект на підставі і в порядку закону, що визначений законом, видає акти, які є обов'язковими. Акти префектів видані здійснення повноважень, визначені пунктом 1.4, а це нагляд за Конституцією і територіальною виконавчою владою цієї статті, можуть бути скасовані президентом, а видані на здійснення повноважень, визначені пунктом 2.3 місцевого самоврядування, частини першої статті Кабінету міністрів України. Акти префектів видані здійснення повноважень, визначені пунктом 5
частини першої цієї статті скасовується президентом, а у визначених законах випадку Кабінетом міністрів. Вот эти же акты, это и самые страшные документы, которыми и будут регулироваться, быть или не быть. Но, решение городского областного совета будет ратифицировано или не будет ратифицировано. Уважаемые коллеги, давайте послушаем, пожалуйста, зрителя, который терпеливо дожидается своего права, потому что нам все-таки очень важно знать, что думают о нас люди по ту сторону экрана. Пожалуйста, говорите. Добрый вечер. Добрый вечер, студия. Здравствуйте. Начну по порядку. Сначала, так сказать. Начнем с провозглашения независимости. Независимость, она сама по себе не предусматривала выхода из Союза СССР. Это первое. Второе. Нет никакого сепаратизма. Есть люди, которые высказывают свое мнение, и это мнение должен уважать президент. И убивают всех тех, кто с этим мнением не согласен. Спасибо, извините. Я проявлю сепаратизм и просто-напросто убью ваш звонок. Пожалуйста, Федор Левченко. Шановні, хочу звернути вашу увагу на іншу сторону нашої дискусії. Ми говоримо про децентралізацію, ми говоримо про проблеми, які про висвітлення. Хто люди, які цим займаються? В основному це політики, політичні партії. Я вважаю, що якраз всі роки незалежності в нас політичні партії не доросли до професійного рівня для того, щоб пропонувати свої ідеї. Немає конкретики донесення своїх ідей до своїх членів і прихильників, і просто громадян. Тому виникають такі питання. Інше, от зразу ж до, на прикладах, Демид Губський в своїх виступах приміняв такі слова. Ми підемо до кінця, ми зробимо все, що від нас залежить. Що таке все? Якщо закон буде прийнято, вони підуть на теракти, на інші речі? Що таке все? Далі, якщо вони говорять про дійсно все, чому ми сьогодні спостерігаємо, буквально сьогодні в 9 годин ранку на проспекті Леніна вивішувались нові бігборди партії «Свобода». Там вибори, де був час, да? Події 31-го, сьогоднішній день, був час для того, щоб дійсно підготувати нові бігборди, які б говорили про ті проблематику 31 серпня, так? Ці ідеї вони би продукували, вони би показували ці проблеми. Цього немає, там вибори. Михайло Соколов, зразу ж там репліка, він розказував про речі, які відбувались в обласній раді. Да? Він критикував там фракції, які приймають якісь рішення. Але зразу ж питання, а де ваші фракції? Чому ви їх не зберегли? Чому ви не проводите роботу по збереженню партійних кадрів? Це велика проблема і без цих продукування цих ідей, без донесення їх до виборців, нічого не вийде. Люди, які дзвонять до нас в ефір і говорять, ми не знаємо, ми не чуємо. Добре, виходьте з своїх кухонь, виходьте з дворів, ідіть в політичні партії, ідіть до лідерів і говоріть, давайте обговорювати. Хватить вже сидіти Федоре, і... Власне, для того, щоб ті, хто не прийшов особисто до лідерів, почули все ж таки їх думку, ми проводимо такі програми. І я впевнений, що незважаючи на те, що хтось може вважати це за політичну рекламу, це наша громадянська позиція. Люди мають знати, чим дихає кожна партія і кожен з її лідерів. Да, з вашого дозволу. Дякую, Федоре, за ваше запитання. Стосовно білбордів, ну я одразу поясню, хоч це така оговорочка, вони завчасно замовлялись, задовго замовлялися. Тобто це не... Чи може змінити? Можна, ну можливо, якщо, ну вони, це не що я роблю. Можливо, вибори чи... У нас є окрема служба, ухвалять таке рішення, так і буде. Ну не хвилюйтесь за це. Все буде добре. І у Свободи, і у України, рано чи пізно. І я б вас просив, ну ви не асоціюйте нас, будь ласка, з тероризмом і вбивством. Ми підемо на все, але коли я говорю такі слова, це означає, що я це говорю як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Легітимної, абсолютно діючої на підставах українського законодавства політичної сили. Звісно, що мається за замовченням на увазі на все в рамках чинного законодавства. Послухайте мене. Я в той день разом, до речі, з Олегом Тягнибоком врятував від розправи простих там звичайних громадських активістів не одного співробітника, то службовця Національної гвардії. Коли їх люди висмикували з натовпу, ми їх виводили і повертали до лав, а потім приносили їм їхні щити і кійки. І так само я не одного врятував на Майдані, коли 20 лютого, уже після смерті людей на Інститутській,
після звільнення від правоохоронців так званих Грушевського, ми з українського дому коридором виводили ридаючих ППСників, які просто боялися і не знали, що робити. Тому не треба з нас звірів робити. Насправді, я нікого за період революції і там 31 числа не вбив, повірте мені. Ми не робимо, просто доносити свої ідеї, а ви та це не робите. Та ми доносимо свої ідеї, ну послухайте. Федоре, ну давайте не будемо пересмикувати. Люди тут, кожен з гостей, на свій лад, так як він вміє, знаєте, так як Ярослав, він вважає за коректне, доносить свої ідеї. Федор, я дуже вдячний, я закінчу з вашого дозволу. От ви знаєте, я вже сидячи тут, зрозумів, що кому вигідно переводити розмову про ту страшну трагедію, про її передумови, про наслідки, якісь дійсно там розбирання якихось дрібненьких пунктів, які взагалі проти яких не виходили люди. Оце вигідно реально тій владі в особі. Просто переводити тему в особі Порошенка, в особі Авакова, в особі Яценюка. Правильно люди кажуть? Та як свобода, їм ніхто зараз не заважає. І рейтинги свободи зростають. Ви послухайте підтримку людей, які телефонують в студію. І сьогодні на намети до нас підходять. Тому що ця влада облажалася от в цій конкретній спробі дискредитувати і розмазати свободу. Я дуже хотів би дати слово Михайлу Володимировичу. Втім, чекайте, будь ласка, я просто розумію, що має відповісти представник партії Порошенка. Будь ласка, Андрій Олексійович. Я не хочу говорити такі загальні теми, да? Я б хотів би просто апелювати определеними фактами. Я согласен с Олегом относительно того закона, которым тоже сейчас вот поднимают вопрос о статус Донбасса. На самом деле такая же была дискуссия. Также обвиняли там в сепаратизме, сдачу интересов Украины. Вот популизм, такой ура патриоты приняли. Что изменилось? Что-то изменилось? Потеряли мы статус? Нет, не изменилось. На самом деле, там ряд жестких требований. Как только, скажем, восторжествует там власть, вернется на ту территорию, когда войска завладеют той же первоначальной границей, только тогда начинает действовать этот закон. Он сейчас... А навище тогда уже будет цей закон? Потому что... Коли там відновиться конституційний лад, навіщо там? Нет, потому что там будет отдельный статус, понимаете? Там отдельный статус, там другая... С чем? Да, но почему мы сейчас... война происходит? Потому что там определенная ситуация. Ситуация отличается оккупация, от... Михаил Владимирович, давайте вас Николаева... Нет, я второе просто. А, давайте, вот по поводу относительно, там, скажем, сдачи интересов. Вот у меня вопрос к Роману. Вот есть ли поправки какие-то ко второй статье Конституции? Я понимаю, что кто-то скажет, это буквоедство, там 157-я, 92-я. Вот это норма. У меня вопрос вторая. Это всего лишь вторая статья. Я ее просто прочитаю. Она достаточно маленькая. Которая, если не вносится, что мы имеем? Статья вторая. Суверенитет Украины поширяется на всю ее территорию. Раз. Кто-то против этого? Нет. Украина е унитарной державы. Кто-то против этого? Нет. Территория Украины в межах існуючого кордону є цілісною і недоторкана. А какой сдачи интересов территории мы сейчас рассуждаем? Андрей, я вам отвечу, о какой сдаче. В Минском соглашении четко написано. Сначала давайте, пожалуйста, контроль над украинскими границами, о которых вы сейчас прочитали. Сначала расформируйте бандформирование, которое в ЛНР, ДНР. Сначала отведите, пожалуйста, тяжелое вооружение, и мы тоже идем навстречу. А сейчас мы взяли еще на какой-то законотворческий период конституционных изменений те обязательства, которые должны были выполнить ЛНР, ДНР, которые там во время переговоров минских почему-то сидели тоже. Мы им взяли и подарок еще сделали на год или на два, дальше заниматься терроризмом и так далее. И хочу уважаемому нашему коллеге, политологу тоже ответить. Конечно. Хочу ответить ситуацию, что мы очень бережно к кадрам относимся, в частности, Батьковщина. Вы, может быть, пропустили очень важное решение, которое удивительное и достаточно беспрецедентное. И на юго-востоке Украины мало какие советы проголосовали, признав Россию агрессором по отношению к Украине. И такое решение принял Николаевский городской совет. Так вот, я хочу сказать, что именно те кадры, которые мы сберегли, убедили достаточно настойчивыми методами
городской совет в том составе, который сидел в зале, принять такое решение. Это депутаты от партии «Батьковщина», от фракции «Богомаз», в частности, Олег Николаевич и так далее. Что касается тех отщепенцев, тех лиц, которые променяли мандаты и доверие избирателей, и социальную политику, ориентированную «Батьковщины», променяли на какие-то соблазны и начали голосовать вместе с партией регионов. Они попали под партийную люстрацию, исключены из партии, никогда больше не будут выдвигаться «Батьковщиной». И на сегодняшний день мы настояли на том, чтобы в законопроект, в рамках которого сегодня выборы будут производиться, наконец-то появилась норма отзыва избирателями, нашими гражданами, земляками, людей, которые пришли с одними полномочиями, а голосуют с другими. Чего, кстати, к сожалению, наши союзники по коалиции не делают. Если их депутаты голосуют с партией регионов, это считается почему-то у них нормальным, они под люстрацию Федя, не попадают. Я хотел бы просто вот внести некоторую ясность для зрителей, которые не очень следят за конфигурацией наших местных советов. Так вот, в продолжение ваших пламенных речей, я хочу заметить, что нету ни в одном из советов фракции блока Петра Порошенко, а, скажем, фракция... По сути, фракция Народного фронта, ну или фронта ЗМИН, почему-то называется «Батьковщина», хотя у нее нету ни одного члена партии «Батьковщина». Поэтому давайте будем осторожнее вот с этими вот играми насчет того, у кого какая фракция, как называется. Вы правда проиграете. Игорь Пов, пожалуйста. Спасибо. Я очень-очень коротенькую реплику, обращенную к Демиду Губскому. Он в одном из своих спичей говорил о злодейском плане Путина разрушить Украину, в частности, посредством русского языка. Такая, вы меня извините, но извительная реплика будет. Есть такая в Южной Америке страна Боливия. Такая себе страна и страна, достаточно бедненькая. Так вот, в Боливии 37 государственных языков. Как они, бедные, справляются, Бог его знает. Ну, как-то справляются, живут, кокаин выращивают. То вы хотите, чтобы мы ориентировались на бедненькую Боливию? Нет, я не хочу. Я просто говорю о том, что нельзя вот эти вещи опять вкидывать, вбрасывать в сознание людей. Языковые проблемы, кто, чего, вот за там... счет чего хочет. Ну, это неправильно. Ну, то... Спасибо. Послухайте. Та ну послухай, Макс, ти розмовляєш російською мовою, да. І я в побуті можу собі дозволити розмовляти тією мовою, яку хочу. Зараз йдеться про державну мову, зараз йдеться про мову суспільну. І послухай, ну там, де залишилися пам'ятники Леніну, і там, де панує російська мова, от туди в першу чергу завжди приходили сепаратисти. Подавляюще більшість ірландських націоналістів не говорить на гелікі, а говорить на язикі ненависної їм Англії. Давайте посмотримо сюжет о том, як різні політичні сили відреагували на события 31 августа, і все-таки вспомнимо, зачем ми здесь сьогодні собрались. Вже ввечері 31 серпня у зверненні президент України зазначив, зміни до Конституції в частині децентралізації докорінно змінюють політичну систему в Україні і наближають до європейської моделі самоврядування. Це ніяким чином не втрата території, а величезне поле для маневру української дипломатії, виконання міжнародних угод і мінських домовленостей. Як ударом в спину, як ще можна назвати ті події, які після голосування розгорнулися сьогодні під Верховною Радою? Це була антиукраїнська акція, за яку всі її організатори, без виключення, всі представники політичних сил мають понести сувору відповідальність. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вимагає для того, хто кинув гранату, застосувати вищу міру – довічне ув'язнення. Винні і мітингувальники, і політики, які створюють другий фронт всередині країни. Справедливого покарання вимагають і нардепи від Миколаївщини. Кожен, хто брав участь у цій війні, кожен, хто організовував ці каліцтва і вбивства, понес свою сувору відповідальність. Ми повинні відійти від цих принципів доби Януковича. Ми повинні продовжувати реформувати наше суспільство, надавати повноваження нашим громадам. І тільки сильним і правовим дієвим кроком уперед ми побудуємо нову Україну. Не забиралися і звинувачення від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Я впряму обвиняю Олега Тягнібога і його партію «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Тягнибок стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии.
Я не понимаю, почему мы должны платить такую цену. И не знаю, зачем это. И зачем нужно это ему. Из-за того ли, что он сейчас находится не во власти? Так служение Украины бывает таким. Реалізуй себе, служи і далі уходи. У свободі своєї провини в тому, що сталося, не вбачають. Є гнів і протест людей. Це чистої води провокація, що була спланована владою. Шарпанина почалася після того, коментує Олег Тягнебок, як орли Авакова пішли у наступ і розтоптали портрети загиблих на фронті свободівців. Відреагували на заворушення в Києві і за кордоном. Представник ЄС Федеріка Могеріні у заяві зазначила, процес реформування не повинен бути під загрозою насильства. Децентралізацію влади в Україні треба проводити терміново, вважає експосол США в Україні Стівен Файфер. Це ключовий пункт мінських угод, які навряд чи будуть виконані Росією і сепаратистами. Не проголосували у парламенті за зміни до Конституції фракції радикальної партії «Б'ють самопомочі». Цей конституційний процес не став саме таким святом для країни. Він не став консолідуючим. Він не об'єднав всіх, хто сьогодні хоче реальних змін в країні. Він був зроблений кулуарно, внесений кулуарно і пред'явлений як ультиматум. І це негайно розділило все суспільство. Зміни до Конституції в частині децентралізації ми залишилися заручником певних політичної боротьби. У нас боротьба має бути тільки одна – за Україну. А Україна зможе бути успішною тоді, коли люди отримують повноцінну владу. Яка доля коаліції, що була створена внаслідок Майдану та довгострокових виборів? Чи стане останній день серпня вирішальним для нинішньої політичної еліти? На ці питання зараз у Києві шукають відповіді. А Міністерство оборони України розповсюдило відеозвернення бійців АТО, яке корисно почути всім учасникам конфлікту. Ми воюємо на Донбасі за цілісність України, а ви між собою підіймаєте в центрі України війну. Давайте без глупостей, кончимо ту распру між собою. Закликаю усіх українців, усіх небайдужих, не потрібно починати нової збройної боротьби. Адже головний ворог він тут, на Донбасі. Ми стоїмо тут не для того, щоб ворог розхитував нашу країну знутрі. І ми не допустимо цього. Ми стоїмо для того, щоб діти наші, внуки, сім'ї сміялися, а не плакали. І ми будемо стояти тут до кінця. Слава Україні! Наша програма вже добігає кінця, я хотів би навести дві цитати з Фейсбуку, адже справді ми працюємо, так мовити, для широкого загалу, і ці думки також є думками наших громадян, які, мені здається, багато чого пояснюють. Отже, одна невеличка цитата. А знаєте, чому бойових гранат не було на Майдані? Хоча там теж були, в тому числі, і кремлівські провокатори. І фокус киданням бойової в «Беркут» першими теж можна було устроїти. Тому що майданці тут же задержали би провокатора і самі його здали би. А тут вся площадь свободовцях, НОТ, ПС, в ляшковцях. Ні, ми не бачили, хто кинув гранату. От зовсім не бачили, в упор не бачили. Це не ми. Уходить, совершенно спокійно уходить чоловік, бросивший гранату. Хто б він не був, чому йому дали уйти? Як це могло случитися? І от ще одна маленька цитата, вона чуть побольше, але, мені кажется, відповідає на дуже багато питань. Погано знатися на історії. Знаєш, що все в минулому вже було, і починаєш розуміти, що буде далі. В революційній Франції 1795 року їхні радикали задовбалися кидати гранати у гвардійців і вирішили рванути по-крупному. Витягли зброю і поперли на штурм урядових будівель. Привід був якраз відповідний. Зміна Конституції, чисельна перевага була на боці радикалів. Нічого не відчувало облому. Але біля церкви Святого Роха колону радикалів зустріли гармати. По їхніх лавах вдарила картеч. Коли гармати розбили колону, під бій барабанів на радикалів рушили армійські каре, які всі, хто рухався, кололи багнетом. І за кілька годин все було завершено. Генерала, що керував розгромом радикалів, звали Наполеон Бонапарт. А подія ця увійшла в історію як Вандем'єрський бунт. Не хочеться такого майбутнього. Але тим, хто мріє про українського Бонапарта, варто знати, наш Бонапарт не керував загоном самооборони на Майдані і не служить зараз в АТО, в Добробаті. Це навпаки. Коли радикалам наскучить кидати гранати, коли вони з автоматами вирушать на Банкову, а їх зустріне група БТР, яка перетворить радикалів на місиво,
вогнем КПВТ і ПКМ, генерал, що потім керуватиме цілком, що ними керуватиме, цілком ймовірно, і є майбутній Бонапарт. Тому, панове, я хотів би вас все ж таки закликати до того, щоб, як би ми не обговорювали різноманітні політичні питання, як би ми не вдавалися, до яких дискусій ми б не вдавалися, до яких дрібниць не докопувалися, ми розуміли, що злочин є злочин. Можливо, це провокація, можливо, це щось інше. Але коли, принаймні, одна політична сила каже, ну так, зокрема, то я там чомусь, ну, я співчуваю, але в цілому це ж олігархи, це ж треба щось робити, це ж хлопець кинув гранату. Ось я думаю, що якби хлопець кинув гранату у Фірташа чи у Новинського, то ця подія мала б зовсім інший розголос. А коли вбивають у центрі незалежної держави, дякувати Богу, в мирному місті вбивають беззбройних людей, вбивають хлопців, які не мають зброї, яких поставили справді живим щитом, це вже інше питання, навіщо, як, але на будь-яких масових заходах має бути хтось, хто розділяє просто сторони, які протидіють одна одній, то це вже жах, це вже трагедія, і цього ніколи не має повторитися. І допоки усі партії, усі політичні сили, які б питання їх не розділяли, не стануть єдиними в одному, що таке не має відбутися ніколи у нашій країні, допоки ми будемо чекати, поки наступний хлопець чи дівчина вирішить, що вона чи він Фанні Каплан, я не знаю, там Шарлотта Карде, будь-хто, і піде вбивати того, хто найбільше уособлює для нього чи для неї олігархів і усе, що їй не подобається Україні. А потім справді може прийти отой новий Бонапарт. І може прийти таким чином, як написано у цьому пості. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.